шарю екран наприклад ось цей і Ми з вами почнемо знайомитися, знайомитися. Ну Значить, що ми з вами встигли? Ми з вами встигли першу тему там відна, потім базового програмування R встигли розглянути, і Ну, Тадіс не весь, а там тільки діплаяр, типу маніпуляції з даними, як табличками туди-сюди крутити їх. І начебто все. Мені здається, що більше ми нічого не встигли. До створення груп ми дійшли. Кількість створення групи. Грубай і все. Грубай самерайз, да. Ну, ось здається, наш проєкт інтрадаєс. Да, ну тобто, такі базові штуки ми подивилися на, на в принципі, грубай, самарайз цього вже плюс-мінус достатньо. Єдине, що буває, таке про півот-Вангер. Я вам розповідав чи не розповідав. Півот Вонгер. Nee, nee, nee. Давайте, nee. давайте nee. дещо Pivot розкажу. No. Тому що така штука дуже часто нам буде потрібна. Я зараз весь цей скрипт запущу. Так, і зараз ми подивимося на якусь тут э, зміну. Так. Значить, що у нас тут є? У нас є тут квартали. Ну тут насправді все вже виглядає більш-менш пристойно. Коротше, є в, от, в представленні даних є дві такі штуки: це широкий формат даних і довгий формат даних Wider і Longer. Uh, що мається на увазі? Пам'ятаєте таку концепцію в Тадіверсі, що дані мають бути охайні, таді дата, охайні дані і тому подібне. Це дуже важлива концепція, тому що з точки зору там, підходу до аналітики, до візуалізації, і тому подібне, дуже важливо підтримуватися цієї концепції разом з цим стає значно простіше потім що-небудь аналізувати. Справа в тому, що, наприклад, ось у нашому випадку, зараз, якщо ми подивимося на... Оцю таблицю ми бачимо, що у нас тут є якісь певні регіони, є якісь певні дати, є там якась штука бізнес, не бізнес, є штати і є кількість поїздок да, в середині штату за цей період часу. І це зараз насправді виглядає як довгий формат даних. Чому? Тому що у нас, дивіться, спочатку йде один регіон, потім йде нижче наступний регіон, третій, четвертий, п'ятий. Ну тобто, одна зміна відповідає за один стопчик. А ось насправді є така штука, як довгі дані. І зараз хочеться мені mm. вам роботи якісь такі дані продемонструвати. Давайте MT Cars. Чи зможемо ми ось тут, наприклад, побачити довгі широкі дані. Ну, напев... Напевно, що не дуже. Карс теж не дуже. Mm. Єриси. Ні, зараз я згадаю якийсь, можливо, є готовий датасет, щоб я вас не мучив, не придумував якісь нові стовпчики, нові зміни. Ну, коротше, коли у нас, наприклад, бувають випадки, коли ми, наприклад, завантажуємо дані, наприклад, зі всесвітнього банку, дані всесвітнього банку, вони виглядають досить. Неприкольно, тому що у них вони виглядають в довгому форматі. У них роки знаходяться як стопчики, тобто кожен рік це окремий стопчик. І такі дані аналізувати дуже і дуже незручно. На жаль, у мене зараз під рукою прям немає суперпопер такого датасету. Урданг ПОП є якийсь датасет. Зараз давайте на нього подивимося, як він виглядає. О, шикарно, Те, що нам потрібно. От Якщо відтворити цей датасет, ну, тобто цей код у вас має бути. Це якісь а, пакети Tadiverse і Read, Read Excel, і там має бути у вас, власне, цей датасет. Подивіться, будь ласка, не мало цього файлу? файлом. Це не файл? будь Wordpunk Про... Pop. Ні, я маю до самого проєкту, так. Проєкт, ну, я його називав Interdes. Ну, тобто, а це і... те, що я вам розповідав на самому ну, початку. Постанні, що ми, може... да, R-Studio ми запускаємо тепер не через там, іконочку, а через оцю крапка файлик. І тоді він буде безпосередньо звертатися якраз до нашої цієї папки. І серед нього ми створювали а, о, писали код в скриптах поки що. От, дивіться, як зараз виглядає. Завантажився, є ось такий датасет, щоб паралельно зі мною дивилися на ці дані. Ну, дивіться, а, отак всесвіт... Всесвітній банк представляє дані ось в наступному форматі. Тобто, роки йдуть як назви стопчиків, і далі йдуть країни. Країна, ідентифікатор, ну, це, скоріше за все, тотал і приріст. Тобто. Загальне значення кількості населення в певний момент часу в країні, і наскільки він зріс у порівнянні з попереднім роком. Напевно, що у відсотках. 1,66, скоріше за все, це відсоток. Десь зменшилося, десь збільшилося. Ну, коротше, це якийсь там певний ідентифікатор. можливо, тут є опис. Так, да, є. є тут опис е цих даних, country indicator. Да, приріст і total. І ще є Urban Population і є ще Total Urban Population. Ну, коротше, різноманітні такі штуки. От дивіться, з точки зору представлення цих даних, їх на давайте я їх отак. От вам продемонструю. От, прямо от, інтерактивно в окремому віконечку. Погодьтеся, що таку штуку аналізувати буде не дуже прикольно. Наприклад, вам захочеться побудувати. Лінійний графік до якоїсь певної змінної. Ну, поки що ми візуалізацією не займалися, але ну, очевидно, що дані по кожній країні тут вони розташовані горизонтально. Ось, наприклад, перша зміна тут він у нас горизонтально розміщений, і це, очевидно, незручно. Тому на, за концепцією охайних даних необхідно переробити ці дані на охайні. Що це мається на увазі? Що у нас має бути окремий стопчик для року, окремий стопчик для. Ну, типу, спостережень, да? тобто для значень total, grow і тому подібне, для всяких таких штук. Нам потрібно зробити таку штуку. Як ми можемо це зробити? Тобто, зараз ще раз, концептуально, у нас зараз дані розташовані вертикально, верніше горизонтально, wider. А ми хочемо зробити, щоб це була довга-довга така таблиця. Спостережень буде більше, тобто, у нас зараз тут одна тисяча спостережень і 20 стопчиків. Ми хочемо зробити менше стопчиків, а ви. Остережних буде більше. Як ми це робимо? Нагадую, що у нас є така штука, як пайп, це передача зліва на першим аргументом. Ну, сподіваюсь, ви ще пам'ятаєте, і ми використовуємо функцію pivot longer. У нас є дві альтернативи: Pivot wider – це коли нам із довгих даних необхідно зробити широкі, і pivot longer – це коли із широких даних необхідно зробити довгі. От. А ця функція вона приймає декілька аргументів. Ну, насправді там їх ціла купа, але основні це calls Тобто на основі код яких стопчиків ми будемо щось робити. А значить, calls насправді ми тут можемо здається навіть індексом вказати. Тобто, бачите, ми тут можемо почати з двохтисячного, хоча він пишеться в лапках. От навіть назва стопчика пишеться в лапках. Бачите, 2000, 2001 і тому подібне. Вже нічого не зрозуміло. Давайте ми подивимося, чи зможемо ми зробити ось так. Наприклад, колс з 2000 до 2017. І він так не захотів зробити, тому що йому потрібно, напевно, щоб передати отаку штуку. Да. І от дивіться, ми вказуємо, що колс ми будемо обертати, тобто. Переворачувати наші дані, обертати їх, починаючи з ось цього стовпчика і закінчуючи останнім стовпчиком. Я міг би там перебрати, наприклад, відібрати тільки ті, які є у нас там числовими, але напевно, що це буде зараз найпростіший варіант. Все, в принципі, навіть о цього вже буде достатньо. Дивіться, як наші дані починають виглядати. У нас з'являються дві нові зміни. За замовчуванням це буде нейм і value. Ми можемо змінити назви цих стопчиків, якщо захочете, але в принципі нам цього і буде достатньо. Значить, Дивіться, тепер у нас є а, перша країна. АБВ. Я не пам'ятаю, що це за країна. Хто пам'ятає, що це за абревіатура? АБВ, Аруба, скоріше за все, можливо, я помиляюся. А, схоже про Аруба. Аруба це країна Південної Америки. Вона там, здається, взагалі Франції належить, але вважається, начебто там псевдо-незалежної Там такий маленький маленький острівочок. От. А, і тепер дивіться, у нас з'являються дані. Ну, давайте я їх просто вам продемонструю. Зараз на екрані у вигляді отакої штуки. Дивіться, у нас тепер роки всі ті назви стопчиків вони помістилися у зміну Бачите, у нас пішло 2000, 2001, 2, 3, 4, 5 і так далі. Ми доходимо до 17, і це ось перший блок даних по Арубі по зміні цій тотал. Далі починається наступний блок по Арубі по зміні Гроу. Так само з 2000 по 2017. Потім піде Тотал, потім ще якийсь там Гроу, і тільки після цього почнеться, можливо, Афганістан, якісь інші країни. Тобто, таким чином ми обернули наші дані. Насправді, оце дефолтне налаштування name і value ми можемо змінити. Є такі два аргументи: names to. Тобто, куди ми будемо поміщати назви наших стопчиків? Наприклад, я хочу вказати, що name's to я хочу помістити у стопчик роки. Отак вкажу. А value. Оп. Uh, Отак, популейшн. Оскільки там постійно вимірюється кількість населення, то хай буде поп Щоб нам було легше орієнтуватися. Uh, так, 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 так. Names to must be. Можливо, він хоче ось так. Чого він не захотів? Можливо, лапки він хоче, ти помістив. Я не впевнений. Я вже забув. Так, да, він захотів лапки. Захотів От. І тепер дивіться, ми замість name і value ми вказали тепер роки і населення. Єдине, що звертаю вашу увагу, що роки це текстова зміна. І очевидно, що це треба переробити. А, роки, а, перепрошую, промазав integer. Що там у нас роки? Все, у нас вінтова зміна з'явилася. Все у нас одразу все супер, все працює, і тепер ми можемо далі продовжити якусь аналітику. Ну, там і по рокам, наприклад. Можемо далі. і роки. І далі самарайс давайте порахуємо середню кількість населення по рокам у світі, хай буде. Хоча там у нас треба робити на ось так по рокам і по цьому індикатору, тому що індикатор відповідає за різні, типу, варіанти а Мінпоп. Мін. Кого ми візьмемо попвелю. Отаку штуку. Напевно, що там якісь пропуски. NA.RM дорівнює І ось він почав рахувати для кожного. А для кожного уроку, по кожному індикатору, що у нас відбувається. Всього у нас 72 спостереження. Для того, щоб було краще все це виглядало, я можу впорядкувати наші дані за індикатором. І ось як змінювався, наприклад, там переріст. Ну, ми бачимо, що переріст, він більше одиниці. Очевидно, що постійно збільшується кількість населення. Або можна подивитися, що у нас там. Захотіло так, окей. А таким чином ми зробили із ось такої таблиці, з широкого формату даних, ми зробили довгий формат даних і одразу зробили якусь там базову аналітику. Вивели якісь середні, подивилися на них, далі можемо там спробувати. І їх якимось далі чином використовувати. Ну, Насправді далі потрібно було будувати якісь графіки, але перш ніж приступати до графіків, я хотів би з вами почати е фактично вже наступну тему. Для цього, ну, так, да, давайте одразу поговоримо про цю тему. Значить,. Е все це супер те, що ми зараз з вами робимо. Ми використовуємо вже потрошку мову програмування R, ми використовуємо якісь певні скрипти для того, щоб щось відтворювати. Але, наприклад, для того, щоб комусь продемонструвати, наші результати нам вже стає не так зручно. Чому? Ну тому що ми що, будемо робити скріншоти наших екранів, кудись їх там в борт вставляти і далі думати, яким чином всю цю аналітику комусь передати. Ну, незручно, погодьтеся. Є інші значно зручніші варіанти, і для цього у нас є спеціальна така штука, спеціальна система, яка, власне, називається Quatro. Вона розроблена компанією Posit, так, яка розробляє саму ide R Studio, просуває Tadiver і всякі-всякі ці штуки. Quattro – це спеціальна така система. Давайте зайдемо на їх сайт. Верніше, на сайт цієї системи. В чат продублюю. От сюди ми заходимо і ознайомимося з тим, що воно вміє. Вміє насправді воно робити дуже багато різноманітних, крутих штук. Значить, перше, це спеціальний формат файлу, використовується QMD.Qmd. .qmd. Ми зараз будемо його створювати і в ньому писати код, який вміє в собі включати блоки тексту. Ми просто можемо писати, як в звичайному доківському документі. Блоки коду, які можуть виконуватися, можуть не виконуватися, можуть виводити якийсь певний результат, можуть нічого не виводити по-різному. І, власне, в результаті ми можемо отримувати готові документи. Документи у форматі, ну, тут насправді можна одразу перейти в Гілері і ось подивитися, що ми можемо зробити. Ми можемо зробити, наприклад, HTML-документ ось такий. Бачите, у нас тут є текст. У нас є посилання активні, у нас є table of контент зміст. У нас є блоки коду, вони виводяться на екран, тобто їх результат. У нас є рисунки, ми про них трошки наступного разу поговоримо, як можна візуалізовувати наші дані. У нас є підписи, тобто, ну, прям вже такі. Е Продедакшен рівень в плані того, що ми можемо готувати вже нормальні, готові документи, які там будуть проіндексовані, посилання будуть працювати на кожен параграф і тому подібне. Ми прямо тут в HTML-і можемо вбудовувати а, інтерактивні візуалізації різноманітні, можемо виводити різноманітні таблиці, можемо вставляти формули. Ну, коротше, прям супер-пупер різноманітні такі штуки можемо робити. Ми можемо формувати pdf документи ага, Цей pdf документ не відкривається. Ну і бокс не. А, Бордівські документи можемо готувати. Так само. Нічого складного. У нас є текстовий блок, у нас є блок коду. Причому ми можемо його демонструвати, можемо його не демонструвати. Тобто ми можемо підготувати, підготувати звіт, в якому коду не буде видно, а буде видно тільки результат того, що ми хочемо донести. Все залежить від того, кому ми хочемо продемонструвати всю цю історію. А, окей. Знову ж таки, можливо, цей PDF відкриється. Та да, ось такі штуки, тобто тут вже прямо як стаття виглядає, якась тут швиденька така з, з різноманітними прикладами. Єдине, що з кирилиці не дуже одразу дружать, але ми зможемо подружити. Я маю на увазі, що PDF і кирилиця не дуже дружать. Ми можемо робити презентації. Ті презентації, які я вам скидував, з котрими можливо ознайомилися. Вони так само були створені за допомогою цього кватеру. Ось, наприклад, тут є чудова презентація, котра демонструє, що може вміти саме презентація за допомогою квадру. Тобто вона може робити такі штуки, анімовані, підсвічувати код, який буде потрібно, виводити графіки, виводити різноманітні формули, як в даному випадку, виводити таблиці в різному форматі, не тільки в такому. Списки різноманітні формувати фрагменти якісь виводити на екран, змінювати зовнішній вигляд наших слайдів. Виводити різноманітні картинки на екран, анімації різноманітні сюди можна вставляти. Ну, коротше, різні переходи в, в, в слайдах робити. Тобто, ось, наприклад, такі штуки. Можна робити такі закладинки прямо всередині. При цьому це стосується власне, і самих документів. Не ну, обов'язково це тільки стосується презентації, можна вставляти такі інтерактивні візуалізації з мапами. Вони абсолютно інтерактивні, тобто, це в даному випадку, скоріше за все, Нова Зеландія. Трошки щось не підвантажується. Ну, ладно, там щось з А, Різноманітні такі штуки можна вставляти. Ну, Тобто, коротше, закривається неймовірна кількість різноманітних, тобто є всякі теми і тому подібне. Закривається неймовірна кількість е, варіантів того, що ми можемо зробити в пані презентації. Так само можна робити і презентацію у вигляді PowerPoint. Єдине, що PowerPoint і код не дуже дружить, тому що ну, ось, начебто така штука є, але да? бачите, що коду тут, скоріше за все, ми не побачимо, тому що вивід коду він буде виглядати не дуже е, прикольно, він кривовато виводиться. Тому, ж, ну, тому що насправді е, PowerPoint, ну, типу, непогана річ, але з точки зору там, гнучкості, там все не так круто. Далі ми можемо створювати власні сайти. От власне, моя сторінка, якщо ви бачили, вона так само повністю була побудована за допомогою котру. Всі оці штуки я так само повністю сам налаштовував, все можна зробити, і все, що завгодно, можна налаштувати. Далі тут, тут можна ознайомитися, можна писати ціли книжки. Ось, наприклад, де наш Art Data Science книжка? Не бачу її. Ось вона по центру. О, підручник чудовий по мевопрограмування R, по те, що я вам давав посилання. Супер. Крута штука, дуже зручно користуватися. Я власне, свої конспекти там різноманітні. Так само пишу. Ось, наприклад, мій набір інформації, там певний конспект по умові програмування Python для Data Science. Так само можна тут різноманітні штуки використовувати по базам даних, можу підключати сюди навіть базу даних, використовувати. Коротше, все працює. І причому з цього е, електронного вигляду я можу в будь-який момент згенерувати доківський документ, pdf документ прям готовий там, підручник, в якому будуть всі кроспосилання, ти був контент. Коротше, все-все-все, всі посилання, все буде працювати. Дуже крута штука, можна робити такі. Інтерактивні різноманітні документи можна робити. Тобто тут же є всякі Юпітер, Шайня і, і, і тому подібне, різноманітніші такі штуки. З новою версією тут додасться ще можливість створювати дашборди. Буде окремий коротче, варіант проєкту Котро, який буде дозволяти нам з вами готувати дашборди. Ось такі, наприклад. Дашборди, які можна буде робити. Один інструмент закриває. Ну мені здається, що практично 90% задачі аналітики такої класичної, де нам необхідно щось візуалізовувати, якісь дашборди будувати і тому подібне. Єдине, що потім десь їх викладати потрібно буде. І тому подібне. Є. Ось такою штукою я хочу вас познайомити. Тут ви можете перейти в гайди гайд. Тут, власне, є всі посилання на матеріали, які можуть відповісти на 99%. Варіантів випадків того, що вас може цікавити, що можна зробити за допомогою квадро. Презентації, будь ласка, дашборди, будь ласка, сайти, книжки, документи, за допомогою чого ми можемо зробити, інтерактивні, всякі, де можемо публікувати, які проекти можемо створювати, ну, і різноманітні додаткові такі штуки. Ну а сьогодні я пропоную вам, з вами ознайомитися з такою штукою. Одразу слід сказати, що Quattro підтримує. Чотири мови програмування, тобто Python, R, Julia і JavaScript, одразу можна використовувати. Єдине, що потрібно, щоб ці мови програмування були встановлені у вас на комп'ютері, разом з RStudio, якщо ви встановлювали останню версію RStudio, ну там якісь не дуже стару, Quattro вже є вбудованою. Оскільки RStudio розробляється компанією Posit, і Quattro розробляється той ж саме, фактично тими ж самими людьми, у вас вже все є. Ви так само можете використовувати, якщо у вас там, здається, має бути десь якийсь блок е дисципліни по Python, ви, скоріше за все, там працюєте в Jupyter ноутбуках. Було От, таке. От. Ті ж самі Jupyter ноутбуки ви можете використовувати тут так само, і на основі них е будувати, готувати готову документацію. Єдине обмеження, яке на даний момент часу є, це у чому ми можемо працювати. Visual Studio. Юпітер uh, звичайний, RStudio. Ну, не AVIM, це прям хардкорний такий варіант. ІДЕшки. Тобто ці три штуки оптимальні. Я використовую в більшості випадків Visual Studio Code. Uh, ви до речі, Python, де користувалися? В чому писали? В uh, Юпітері. В Юпітері прямо напряму, в браузері, да, і да, да, він да. може там і підвиснути, і все, що завгодно, там може з ними відбутися. Да. Краще одразу перейти на Visual Studio Код, тому що е, у Visual Studio Code ви можете писати і на Арі, і на Python, і в Юпітері, і, і в Quater, і все, що завгодно. Один інструмент закриває, і там стільки плагінів, що він закриє вам знову ж таки дуже багато багато різноманітних задач. Які ви можете виконувати. RStudio, він просто заточений здебільшого тільки під мову програмування R. Ну і власне ми сюди і повертаємося. Як створити документ? Створюється документ дуже просто: в лівому верхньому куті, там, де ми з вами натискали раніше плюсик, у нас є а, два пункти: Quattro документ і Quattro Presentation. Якщо у вас перегруз в навушниках, то мені кажіть, бо я бачу, що мій мікрофон. Щось звук трошки знизився, вучність знижилася. О, так, нормально. О, так, так. Окей. Давайте ми з вами перейдемо сюди, в квадр-документ. Ми поки що познайомимося з квадродокументом, що це таке і з чим його їдять. Значить, з'являється нове віконечко. Ми тут одразу можемо обирати, ну, по-перше, тайтл, хоча насправді все це можна налаштувати. І. штуку. Можна підписати там автор, декілька авторів, тому подібне. Тут же ми можемо обрати щоб це був, наприклад, презентація, щоб це був якийсь там певний документ, або інтерактивна якась там така штука. Давайте ми поки що з вами беремо документ, ми напишемо там варто Автор, ну, хочете пишіть, хочете, не пишіть, власне, все це можна потім налаштувати. Далі в якому форматі? Я пропоную Ваш HTML, тому що HTML дає найширший варіант можливостей серед усіх оцих, тому що він підтримує інтерактивність, він підтримує всякі такі різноманітні чудові штуки, які нам дозволяють. Далі тут у нас знизу є е, двигуни. Зараз трошки деталей буду розповідати про ці двіжки. Якщо ви працюєте з Python або з, з мови програмування Julia, то необхідно обирати Jupyter. Юпітер обираєте. Якщо працюєте з ARM, то можна обирати Кнітер. В принципі, за дефолтом можна завжди обирати Кнітер, тому що в принципі, він обробить і Python так само. Проблем не буде. Далі, едітер. Тут у нас є така штука, чи хочемо ми використовувати візуальний редактор. Я, чесно кажучи, майже ніколи не використовую візуальний редактор, тому що мені простіше працювати от, прям, з кодом, да? бачити повністю все, що я роблю, руками. В принципі, це можна і потім налаштувати. Uh, ну і далі можна створити пустий повністю документ, можна створити документ, щоб він був з якимись готовими полями. Давайте натиснемо оцей варіант: Create. Натискаємо Create, І у нас з'являється, бачите, Untitled Один. Давайте ми одразу його збережемо. Збережемо сюди, натиснемо, назвемо його там як 0,4 котру. Отаку штуку. Бачите, uh, якщо раніше наші скрипти, вони мали розширення .r, і це був скрипт мови програмування R. То зараз у нас крапка QMD скорочено від Quattro Markdown. Що таке Markdown? Можливо, чули колись, а можливо, ні. Чули коли-небудь про Markdown? Mm -hmm. В Юпітері, вже... коли підписували, можна було просто писати строчку, да, да, да. яка це... не щитувалась кодом, а просто відображала, що ти написав. От приблизно а, така, ну, сама так. штука, да, така сама штука тут. Взагалі, Markdown це спеціальна мова розмітки. Вона підтримує досить широкий функціонал, багатий функціонал, і, в принципі, ми зараз з ним почнемо користуватися і знайомитися з ним. Тобто, провожу деякі паралелі. Коли ви працювали в Юпітер ноутбук, ви так само писали текст в блоку Markdown і писали код в блоках, в ячейках таких, да, а, ну, в клітинках, да. я не знаю, я не пам'ятаю, чи є в них якась власна назва Селс, да, там якісь клітинки були. От, фактично, тут все те ж саме. Тобто, така собі аналогія, але гнучкості в даному випадку значно більше. Чому? Тому що. Давайте потрошку будемо розбиратися, чому зараз буду все розказувати. Значить, дивіться, ми зберегли наш документ, ми можемо одразу натиснути клавішу Render або Ctrl-Shift-K. І подивимося, як наш документ буде виглядати. В закладенці Background Jobs» почнеться збірка вашого документу, і після цього з'явиться, власне, у в'ювері або у новому вікні, в залежності від налаштування в студіо, у вас з'явиться зрендерний документ. Котрий ви потім можете десь розшарити, викласти в себе десь там на сайті, де завгодно, варіантів ціла купа. І, власне, потім кожному, хто захоче, зможе отримати доступ, кому ви надасте цей доступ, зможе отримати доступ до цього документу, ознайомитися з ним і тому подібне. Значить, давайте подивимося, з чого взагалі складається цей документ. О, ні, Давайте почнемо з того, чому взагалі називається квадром. Так, так Все ж таки, ми На починаємо. На перейшов. Так, це по я так поставив, uh, так? Зараз це змінимо. Зараз будемо говорити про налаштування. Чому називається квато? Я... Да -да -да. Зараз все, все потрошку будемо розповідати. Почнемо з назви. Чому вирішив назвати от таким специфічною назвою Кварту, причому я навіть не пам'ятаю, як там правильно вимовляється. Ну, будемо, Ми звикли вимовляти прямо майже всі літери, які у нас використовуються в слові, тому будемо казати, що у нас кварто. Хоча здається, англійською вимовляється як тобто там R Ковтається, її майже там і не чутно. Хлопчики та дівчатка, які працюють в компанії Posit, вони, раніше був такий чудовий інструмент, він називався R-Markdown від R мова програмування, і Markdown мова розмітки. Тобто, об'єднання мови програмування R і мови розмітки Markdown. Були спеціальні такі документи. Але компанія POSIT почала виходити на нові ринки, тобто на ринок Python, Julia, JavaScript і тому подібне. Вони вирішили е, оцю свою потужну штуку трансформувати в щось таке, що було загальнодоступне і можливо було ним користуватися не тільки за допомогою мови програмування R, а й багато цього іншого. Ну, відповідно, вони власне створили цю штуку. Назвали її акваторою квартою, але чому її так назвали? Тому що вони вирішили, що треба створити щось таке, що має і сильно вплинуло на видавничу сферу. Оскільки це стосується саме генерування якоїсь документації, все це пов'язано з друкарством. Ну, відповідно, вони вирішили в історії поглянути, що ж там такого було цікавого. І вони обрали таку от назву: власне, це такий спеціальний формат брошури. Який раніше використовувався для п'єс, для всякого Ну, Коротше, це такий лісточок, який складається в чотири рази і має вісім сторінок. На кожній сторінці є, власне, якийсь текст. І ось вони вирішили назвати саме ось так. Ось, якраз Шекспір. Збірка Шекспіра якраз тут продемонстрована якраз у форматі цього кварту. Окей. Тепер поїхали далі. Про можливості я вам трошки поговорив: тобто, можливості досить широкі. В принципі, дещо з цього можна робити і за допомогою Юпітер ноутбуку. До речі, якщо не знали, то в Юпітері можна писати не тільки на Python, на Арі так само. Знаєте, чому називається Юпітер? Тому що це скорочення від трьох мов програмування: Джулія, Python і мова програмування R. Тому що досить часто таке ходить ампула, що, типу, Юпітер це тільки про Python. Насправді ні. Насправді це просто спеціальний формат даних, такий чорнетка всередині котрої ви щось там намагаєтеся зробити, але гнучкості екватору значно більше, е, значить, ми працюємо за допомогою RStudio, і давайте подивимося, як ця штука працює. Працює вона приблизно наступним чином: у нас створюється QMD-документ. Ми зараз в ньому працюємо. Далі у нас є розгалушення. Насправді тут я написав Юпітер, хоча насправді тут у нас буде або Кнітер, оцей двигун, про котрий я вам розповідав, або Юпітер. Якщо R – це буде Кнітер, якщо Джулія або «Пайтон» — це буде Юпітер, хоча насправді Кнітер так само може оброблювати всі ці штуки. Тобто створюються, оброблюються блоки коду, які написані з допомоги якоїсь певної мови програмування. Потім оброблюється текстовий формат даних, тобто всі ці блоки текстові, вони так само формуються, створюється Markdown документ, і після цього з'являється спеціальна така штука, називається пандок. Пандак це такий а, процесор обробки документів, який вміє перероблювати вхідні дані на якісь готові формати даних. Тобто PDF, Word, HTML і коротше різноманітні інші там є. І PUB, ну, коротше, все, що стосується різноманітних форматів для читання, все він вміє робити. Плюс там є ще різноманітні фільтри, LOA-фільтр, який дозволяє там покращувати всякі штуки. І от, за допомогою оціої концепції ми можемо зроб... робити фактично все, що завгодно з документацією. Готувати репорти, презентації, проекти. Про проекти окремо ще буду говорити, як їх можна створювати. Отак от працює. Тобто, швиденько на пальцях пояснюю, як працює вся ця історія. Специфіка така, що коли ви натискаєте цей рендер, у вас починається обробка спочатку кожного блоку коду. Я спеціально зараз не називаю, як називаються ці блоки коду. У них є окрема назва, зараз ми до них ще не їдемо. От. І якщо всередині якогось блоку коду з'являється помилка, то рендеринг не буде виконуватися. Тобто буде зупинено, буде виведено повідомлення. Можна скіпнути. Ну, тобто, -то пропустити, що можливо, ви дійсно хочете зробити так, щоб ця помилка залишилася в вашому документі спеціально, і для цього можна зробити спеціальне налаштування цього блоку коду і так далі, тому подібне. Тобто, кожного разу за допомогою клавіші Рендер у нас відбувається читання зліва направо, зверху вниз нашого документу і формування з нього готового документа з тими налаштуваннями, котрі ми задаємо для цього документу. Цього якраз не вистачає, наприклад, Юпітеру. Тому що в Юпітері ми можемо просто одразу запустити всі наші чанки, ну, оці блоки коду. Десь щось виконається, десь щось не виконається. Ну, коротше, воно потім виглядає досить так брудно. Виглядає брудно. Налаштувань там не так багато. Ну, наприклад, що може бути? Я, наприклад, хочу створити якусь певну змінну, а наприклад, в документі її не демонструвати. Ну тобто, не демонструвати блок коду, який щось з цього виконує. Можливо, така задача. Ну, от ви хочете написати. Якийсь звіт, а код показувати не хочете, є така задача: хочеться так зробити. Тобто, код не хочеться нікому показувати, а показувати готовий документ в Юпітері. Ну, можливо, можна це зробити, але ну, за допомогою кватера це зробити значно значно крутіше, зручніше і швидше і коротше. Одні плюси. Одні плюси від використання саме Quattro. Є. Значить, про рендеринг поговорили. Тепер з чого складається. Наш квадродокумент. Він складається з трьох основних частин. У нього є яму-шапка. Оця, бачите, трьома мінусами відділена зверху і знизу така заголовок. Да? Тут зберігається метаінформація про наш документ. Хто автор? Дата створення. Ну Тобто, я можу все це прописати тут: абсолютно все. В якому форматі? Як буде налаштовані там візуалізації, як будуть налаштовані, ну коротше, вся, -вся, -вся мета-інформація про мій документ вона зберігається ось тут. Вона буває досить різноманітна і досить широко представлена. Зараз у нас всього з метаінформації тут наведено два записи: тайтл і формат. Тайтл вказано, що це буде ну, назва нашого документу Quattro, а формат HTML. Дивіться, що я можу зробити? Я можу написати докс. Дивіться, я в яму-шапці зараз прибрав і написав докс. Зберігаю, натискаю рендер, і мені зараз сформується доківський документ. Все, бачите, той самий документ, тільки у форматі «Докс». Єдине, що можу змінити. Ну, насправді можна поміняти і зробити, наприклад, докс, ось таку штуку. І далі тут ще можна написати HTML. Ну, коротше, різноманітні варіанти. Можна тут написати PDF. От. І тоді і зараз ПДФ не натискайте, тому що він попросить вас, скоріше за все, завантажити там спеціальний пакет, який досить багато важить, і поки він встановиться, може навіть лекція закінчитися, тому що він довго там. Але бачите, що цей ПДФ-документ так само сформувався. Поки ми не поїхали далі, те, що нам задавав Дмитро питання, що відкрилося в новому віконечку. Оту дивіться, щеглядко є таке, і в ньому є налаштування. Значить, давайте ви одразу оберете chunk output in консоль, вивід результату чанку. Чанки це оці блоки коду. Так називається код, блоки коду в квадру документах. Бо вони не виводилися, не вивалювалися нам тут всередині документу. Ми натискаємо, щоб вони виводилися тільки на, в консолі. І сюди ж повертаємося в це налаштування. Preview in viewer pane. тут треба клавішу поставити. Щоб прев'юшка видемонструвалася нам у Все. Щоб нам не відкривався новий документ. Ну, Word все одно буде відкриватися в новому вікну. Тому що в'ювер не вміє відтворювати, поки що не вміє доківські документи. А ви отут галочку поставте: Preview in viewer pane, і тоді а, ми можемо тут тепер натиснути HTML. Натискаємо рендер і бачимо: Бабах, в мене у вівері відкривається. Перевірте, чи відкривається у вас. Це угу. працює. Значить, що ми можемо сюди ще додати? Насправді, дивіться, я тут натискаю. А, що я зробив? Я зараз отут після формату натиснув Enter і натискаю ctrl пробіл І з'являється неймовірна кількість налаштувань того, що ми можемо зробити всередині цієї ями шапки Можна обрати мову. Можна, ну, мову зараз поговоримо про те про мови, про різноманітну. Ну, коротше, тут можна налаштувати все, що завгодно: дату, мову, е як будуть виводитися різноманітні, купи різноманітних штук тут можна вивести. Ну, давайте, наприклад, додамо автора. Автор. Давайте напишемо, що ви можете своє написати. Ось, наприклад, так. У нас є тайтл. Давайте додамо ще сюди сабтайл. Субтайтл. Давайте додамо в лапках. Курс. Наприклад, так. От я хочу, наприклад, таку штуку створити. І дивіться, генерую документ, і ось в мене. Все, дивіться, шапка є. Ну, заголовок є. Є підзаголовок. Підписано хто автор. Запис автор. В шапці є. В докум... Давайте подивимося в доківському документі. Докс. Рендеримо. Єдине, що потрібно закрити е, попередній доківський документ перед тим, як натискати рендер. Тому що. Типу, документ відкритий, і до нього немає доступу на запис. Відповідно, він не зможе його перестворити. І ось бачите: квадру, тайтл, сабтай Ігор Мірошніченка і пішов далі тіло нашого документу. Все працює, все досить легко налаштовується. Давайте додамо ток. Ток це table of content. Зміст. Ток. Що ми можемо зробити? true. Я хочу додати сюди зміст. Date. Тудей. Uh, Можу таку штуку додати. Uh, От тут я не пам'ятаю, чи формат, чи дейт формат. Uh, Блін, я забув там, чи формат дейт, чи uh, треба підглянути. Ну, no, давайте окей, хай поки що буде today. Що це буде означати? Оцей запис today, він буде означати. Uh, Давайте не докс. Давайте аж повернемося. Ми будемо зараз постійно в HTML працювати, тому що не хочеться повертатися. І дивіться, що у нас виводиться. У нас на екран виводиться поточна дата. Оскільки я написав Date Today, він виводить е, поточну дату. Він читає з мого комп'ютера поточну дату і виводить її в документі. І фактично, що далі, кожного разу, наприклад, якщо я завтра повернусь до цього документу, натисну Рендер. Він оновить оцей блок з датою, і буде актуальна дата. Супер! Ну, не потрібно руками нічого міняти. Все актуальненько. форматів запису там насправді існує досить багато. Боже, як же ж там я забув? От е, якраз та штука, котра потрібна. Давайте подивимось на пошуку Дейт. Ось, бачите, оцей поле нам треба. Date format Date ми пишемо ISO. Це спеціальний. Ну, Нагадаю, що у нас в залежності від е, території, від країни до країни, формат запису дати він досить сильно відрізняється. Якщо ми там залишимо якийсь формат американський, то там взагалі буде місяць, день, рік, через слеш, через міну, ну, коротше, там розібратися в наших широтах буде дуже складно. ISO формат найбільш Такий прагматичний, котрий підходить для більшості варіантів, тому що він записується наступним чином: рік, місяць, день все. Це спеціальний міжнародний формат, і бачимо, ми за допомогою нього вже не пишемо там десембер, новембер і тому подібне. Тому що, знову ж таки, від локального нашого комп'ютера, тобто від локальних налаштувань нашого комп'ютера, там може бути, наприклад, англійською мовою, українською мовою щось виводитися і тому подібне. Щоб такого не відбувалося, краще використовувати такий формат. Запису. Ток uh, ми додали, бачите, у нас з'явився тип content. Він прям актуальненький під наші записи. Далі. Uh, про яму, шап... Тобто, uh, всередині ями у шапки можна налаштувати взагалі все, що завгодно. Такі мета інформація про наш документ: з чого, звідки, як, що, де, коли, все це налаштовується всередині цієї ями у шапки. Вона завжди починається на горі, вона відділена на початку і на кінці, трьома мінусами. Обов'язково. В Юпітері так само. В Юпітері так само. В Visual Studio Студіокоді там необхідно просто встановити додатковий плагін, який так і називається квадром. Далі, друга частина, з чого складається е, наш Quattro документ, це Маркдаун, текст, маркдаун розмітка. Все, що ви зараз бачите на екрані, ось ці. Звичайний текст, який тут записаний не всередині боку коду, це Markdown-розмітка. Ці оці хештеги, оці зірочки, оці е більше-менше і тому подібне, все, що ви бачите, все це називається Markdown розміткою. Вона використовується в Телеграмі, наприклад. М -м ніколи не бачили розмітку таку? Бачили, да, да? ми бачили, коли такі великі або затухаючі, або якісь да. зараз такі, в останній версії Телеграму там додали підтримку маркдауну такого, що навіть блоки коду можна вставляти і підсвічувати, за допомогою якої мови програмування це було створено. Навіть таку штуку можна зробити. Тобто для цього якраз використовується фактично такий самий запис: Три бектіпи на початку, три бектіпи в кінці. Ну і далі коротше, коротше, все те ж саме. Тобто це такий міжнародна мова зв'язку між програмістами Markdown, тому що він використовується повсемісно. Він на гітхабі постійно використовується, якщо ви знаєте, що таке гітхаб, колись бач, вишу, То там оця документація, яка описана в Рідмі в різноманітних таких штуках, вона так само описана в markdown документі .md за допомогою мови розмітки Markdown. Це найпопулярніша мова розмітки. Тобто, фактично, вже використовувати Word як такий для сформування документів, вже не потрібно. Чому? Тому що, наприклад, в Visual Studio Code або War Studio є навіть підсвітка синтаксису. Ну, мається на увазі е, спел, е, спелінг, е, як це перевірка. Написання там. Написання. Це те, що в Word нам червоним підкреслює, якщо ми десь там помилилися, mm -hmm. тут все є. І в Visual Studio всюди-всюди всюди є. Тобто, якщо я почну там з помилками писати, мені так само почне підсвічувати, тому що сюди вже завантажені там, або можна підвантажити навіть власні словники з виправленнями і тому подібне. Уже все є. Word. Фактично, я вже забув, коли я останній раз оформлював документи в Word. Ну, тому що в мене є готовий інструмент, я ним користуюся. Окей. Uh, Markdown. Зараз будемо знайомитися з Markdown. І є ще у нас, тобто тут, от бачите, що таке оці дві зірочки на початку, дві зірочки в кінці. Якщо подивитися в документі, то що це? Це жирний, жирний текст, виділений жирним. Одна зірочка на початку, одна зірочка в кінці це буде курсив. І так далі. Зараз ми з усім цими штуками познайомимося. Да, да, да. Тобто, все дуже швидко. Робиться в мені навіть Visual Studio Code трошки більше подобається, там трошки краще все це підсвічується і автоматично робиться є. І третій, останнє основне, що у нас цікавить, це блоки коду. Блоки коду в Quattro документах називаються чанками. Чанк. чанк, чанк чанк. От, вони вставляються за допомогою комбінації клавіш ctrl alt i Можете спробувати. І за замовчуванням буде використовуватися мова програмування R. Хоча можна і написати на Python. Значить, чанк він завжди починається з трьох бектіпів. Uh, бектіків. Бектіки, бектіки. Це оці на англійській розкладинці ліворуч від одинички, там де у вас йо, uh, прості господі, російська знаходиться. Бачили? Що вона до сих пор там робить, да? да, що вона там, що, що там, та що, що там це, причому на українській розкладниці вона досі там знаходиться, та, літера е, англійською розкладкою ви фактично можете її створювати. Дивіться, от зараз я просто вручну зроблю хоп, бачите, далі у нас з'являється фігурна дужка. всередині фігурної дужки у нас вказується за допомогою якої мови програмування це інструкція, з допомогою якої мови програмування має бути оброблений цей чанк. Тобто, якщо ми пишемо R, буде оброблено на R. Якщо я напишу тут Python, буде оброблено Python. Тобто я насправді прикол в чому? Що я в одному документі можу об'єднати різні мови програмування. Частину документу оформити там, з використанням бібліотек Python, частину за допомогою бібліотек R. І все це об'єднати в такий собі. Франкенштейн, да? десь навіть JavaScript можу сюди накинути, і Julia. А, а ще і SQL я можу сюди під'єднати. Тобто, ну, прям всередині документу я можу оброблювати SQLні запити і готувати одразу готові документи. Ну, типу, звіти і тому подібне, аналітику якусь проводити, тому подібне. От, Після цього я пишу ще три бектіки ці. Все. Отут у мене буде виконуватися мова програмування Python. Давайте я тут, наприклад, напишу print. Я буду використовувати F-String, якщо ви знаєте, що це таке. І тут напишу там name. Нейм, хто у нас буде? Гаррі, хай буде. Отаку От штуку я собі сюди засуну. А сюди я напишу там, що у нас є. Усвідомність від 1 до 10. Вектор просто створю. З кроком 2. Хай буде така штука. Давайте я покажу оце все приберу. Щоб ви дійсно побачили, що все працює. Єдине, що зараз для виконання Python, запросить він, скоріше за все, у вас встановити спеціальну бібліотеку. Вона називається Reticulate, здається. Оця бібліотека вам буде потрібна. Навірко, да. А, да -да, він попросить вас її встановити. Тобто, як її встановити, я сподіваюся, ви пам'ятаєте: Packages, install, reticulate. І натиснути інстал. І все буде працювати. Я натискаю рендер. І в мене а, щось десь зламалося. Неймхарі. А, Гаррі я не в лавках написав, перепрошую, погоджуюся. І ось бачите, все. Оцей блок коду в мене виконаний за допомогою мови програмування R. Оцей блок коду в мене виконаний, очевидно, за допомогою мови програмування Python. Але все працює. Всередині одного документу я можу таку штуку зробити. Щось у мене не знайшло. Я зайшов, поставив на пошук, а воно не знайшло. Uh, packages, install. Так. Да, packages... Отак напишіть, почніть писати: ретіку. І воно має підсвітити. Якщо у вас інтернет підключений, очевидно, якщо ви зі мною спілкуєтесь, то має бути інтернет підключений. Підключений, так, так. Да, от. і на... має з'явитися таке віконечко, іконочках, і ну, все має щас, запрацювати. щас, щас, пакет. Just... Поясню, що це за пакет. Це спеціальний пакет, який дозволяє викликати всередині мови програмування Python. Є аналогічний пакет в Python, з середини котрого можна викликати R. Є спеціальні пакети, які дозволяють викликати Джулію, так само і в джулі є пакети, які дозволяють викликати ER і Python. Коротше, це така тріада мов програмування, які вміють спілкуватися за допомогою спеціальних пакетів. Окей? Подивіться, Чи виконується у вас, чи з'являється у вас весь цей документ. Виходить. Зараз якась помилка, не там пише. Error quantity from Lines 3638. О, туди звертайтеся. Дивіться, що да. там неправильно. unnamed Аннейм'чак 4. Незвестне чак 4. Щось ви там. Щось я там, так. Да, Зараз подивлюся, що я на то Подиві... зробив. Подивіться, що ви там написали і скоріше за все зможете mm -hmm. Окей, okay. uh, давайте поїдемо трошки далі. Тобто, загалом, знайомилися. А, uh, що у нас взагалі тут є всередині цього документа, з чого він взагалі складається. І зараз потрошку почнемо більш детально дивитися на те, uh, що взагалі ця штука вміє. Значить. Uh, Дивіться, оскільки ми з вами захочемо в якийсь певний момент створити документ українською мовою, бачите, у нас є такі поля, як автор і паблішет. Зараз вони виведені. Тобто квадро при генерації документу є якісь певні поля, які залежать від локалізації. Автор, of контент і тому подібне, вся ця штука вона має бути локалізована. І, відповідно, є певні мови, мови, які можна тут вже власне використовувати. Наприклад, ленг. І давайте я напишу PL. Як ви думаєте, яка це буде мова? Польська якась. Польська, так, да, абсолютно правильно. Тобто, ось в нас автор польською буде написано ось так, і дата у нас буде опублікована. Або опубліковано, напевно, якось так вимовляється. Треба в дружини спитати, вона в мене полька має знати. От, і, власне, там можна так само сюди написати ну, якусь там ще корейську, наприклад, КР. І тоді тут буде прям якісь. Ні, не з'явилося. Можливо, чогось мені на комп'ютері не, не вистачає. Ну, давайте німецьку тоді ще подивимося. О, клас. Отакі у нас нім... німецька мова, так. Я навіть зачитувати не буду, бо я там всередині слова вже зламаюся. От, власне. Все це чудово, але оскільки ми живемо в Україні, нам інколи потрібно все ж таки використовувати рідну мову. І, на жаль, поки що української мови немає, але е, з наступною версією Quattro українська мова з'явиться. Справа в тому, що компанія Quattro, вона підтримує зв'язки зі світом, власне. І я, власне, для них зробив переклад україномовний для всіх оцих полів і для всієї локалізації кватору. Вони цей переклад прийняли. І з новою версією необхідно буде просто оновити кваторо, і можна буде тоді просто сюди писати, здається, UA. Ми будемо писати UA, і повністю буде україномовний переклад у нас доступний. Ну, якщо я там ніде не налажав, але мені здається, що там. Було складно налажати, але тим не менше. Але за рахунок того, що поки що у нас немає, ми можемо зробити іншу штуку. А, є у нас таке спеціальне налаштування Leng. Да, бачите, ленг 2. Це у нас вказівник мови. А Language Я сюди можу передати спеціальний, е, спеціальний локалізатор. Це спеціальний файл давайте назвемо його Custom YAML.YAML. .yaml. І його необхідно цей от, документ створити всередині папки нашого поточного проєкту. Ну, верніше, там, де знаходиться наш цей кватор документ де його можна взяти. Значить, я кидаю вам посилування. Напевно, що сюди. Хоча чекайте, давайте не, сюди. давайте не сюди. Давайте візьмемо те, що у нас актуально тому що там вже може щось застаріло. А перейдіть за ось ось цим посиланням. Я вам зараз на екрані продемонструю це посилання. Оце офіційний репозиторій самої цієї системи Quatro на Гітхабі. Оце всі переклади, котрі вже перекладені, але, можливо, ще недоступні. І якщо побачите, то ось тут є, власне, Language UA. Це україномовний переклад. Власне, мною він був створений. А, до речі, два дні назад. Напевно, що вийшла нова версія Quattro, і необхідно просто оновитися, і у нас український переклад буде доступний. Треба перевіряти, я не дивився. Коротше, нам необхідно цей файлик, його просто необхідно завантажити. Викластите на нього, в правому верхньому куті у нас з'являється Download RAF. І ви його зберігаєте всередину нашого поточного проєкту. Ну, верніше всередину папки, де знаходиться ваш оцей QMD-файлик. І називаєте його, ну, власне, отак, як ми назвали його в шапці. Custom. Яму. Натиснули. Все має працювати. І тепер, коли ми використовуємо цей е, кастому, кастомну локалізацію, якщо я натисну рендер, в мене тепер має бути україномовний переклад системи, видавничої системи кодру. З'явилося, подивіться, чи працює. Файл ми називаємо який скачали, кастом да, переименувати да. треба. його Або можна просто сюди, в середину документу прописати так, як він у вас збережений на комп'ютері. Або так. так, або так. Має головне що зійтися. Щоб, щоб щось вони не подружилися. Так, да, щоб вони знайшов. подружилися, да, щоб вони знайшли один одного. От, І тоді у нас з вами буде все працювати. До речі, да, добре, що я заглянув, бо якщо два дні назад, це означає, що ми навіть можемо перевірити. Get started. Ні, 1, 3, 4, 5. Ще немає. 1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. Ще немає, але щось вони там оновили. Ну, власне, окей. Ще, ще офіційно не вийшла українська мова. Я тільки вийде, я буду дуже радий, тому що мені не потрібно буде у цій кастирі кожного разу прописувати. Окей, і тепер, коли ми натиснули, бачите, тепер у нас дата публікації, автори і тому подібне. Якщо ми додамо сюди зараз параграфи, вони так само будуть там названі зміст. Хоча, в принципі, це все так само можна змінювати, кастомізувати під власні налаштування. Якщо ви відкрите оцей яму-документ, ви побачите усі, -усі поля. Які, власне, використовуються всередині екватор документу для того, щоб там щось підписувати. Це стосується не тільки цього звичайного документу, і а й для сайту, а й для підручника, для рисунків. Бачите, тут підписаний рисунок, таблиця, список і тому подібне. Там все локалізовано вже одразу. Тобто на це треба звернути увагу. Так, Я тобто, щось таким тобто... подібним займався, коли ну, є такі машини: CNC, якщо знаєте, що програмуються, ну, по устанці. Да, да. І там теж є постпроцесори. Тобто програми видають стандартний код, але не всі машини восприймають точечки, зап'яти, ну, всякі такі приколи. Коротше. І я підтворював цей код, щоб машина могла воспринімати стойка ЩПУ, воспринимала такий код. Коротше. Ну, варіантів да, з точки взагалі обробка тексту і е, ця локалізація, як вона працює, вона взагалі там. Uh, досить шикарні, там всякі штуки можна почитати. Да, Називав його пост-процесором, типа, ну як да, типу, щоб тому, подружити що... текст звичайний, типу текст тому то, що може читати машина, то, що ну, може да, там читати. Так, там на рівні байт-коду все відбувається, тому що там, наприклад, китайську, щоб там енкодинги різноманітні використовуються для цього. Різна кількість байтів виділяється під це. Ну, коротше, тому що там під іерогляфи там два байти виділяється, чи там коротше. Під кожен mm -hmm. символ Ну, коротше, там ціла-ціла історія, і взагалі ця історія досить прикольна. Там є спеціальні подкасти, можна почитати, послухати на Ютубі, як вся ця історія розвивалася. Тому що раніше, умовно, там, китайську, прочитати в себе на комп'ютері було фізично неможливо. А зараз є такий спеціальний. Енкодінг як uh, UTF 8, який фактично вміє все нам виводити на екран і можемо все прочитати. Окей, давайте ближче до нашого сьогоднішньої зустрічі про квадр почнемо його оформлювати. Uh, я, з вашого дозволу, всю цю штуку просто приберу, зараз продемонстрував, але тепер давайте ми почнемо вже заповнювати наш документ для того, щоб він ну так у вигляді лайфкодінгу, будемо його заповнювати. Значить, перший е, штуку, яку ми будемо заповняти, це буде маркдаун. Швиденько познайомимося з маркдауном. Значить, одразу в маркдауні будемо використовувати сам маркдаун. Оцей хештег, який ви зараз бачите на екрані. Давайте, напевно, що я зроблю трошки більше. Давайте 125% зроблю, щоб вам було краще видно. Напевно, так буде вам зручніше. Е, оцей хештег, який ви бачите, це параграф. Розмітка у вигляді параграфу в мові ой в розмітці Python. Тобто, якщо я зараз напишу, обов'язково тут має бути пробіл Тобто, хештег пробіл це буде параграф рівня 1. Далі я можу, наприклад, там зробити під параграф форматування тексту. Отаку штуку. І тут, наприклад, я хочу розписати і розказати вам про те, який текст у нас буває. У нас може бути курсив, жирний, надрядковий текст. Надрядковий зараз напишемо ось такі спеціальні штуки. Надрядковий. Надрядковий це означає, що я оцю циферку 2 хочу написати зверху, ну тобто, як степінь, да, над цим текстом. Для цього я ставлю кришечка, двійка кришечка. Підрядковий. Підрядковий. Для цього використовується тільда англійська розкладинка, Shift-йо. Ота наше улюблене в обках. І так само можна зробити. Тобто, це буде вже індекс. То степінь, а це індекс біля тексту. Перекреслення. Для перекреслення у нас використовується дві тільди на початку, дві тільди в кінці. А для курсиву, так, да, я забув, для курсиву один зірочка на початку, одна в кінці. Жирний дві зірочки на початку, дві зірочки в кінці. Замість зірочок можна використовувати нижні підкреслення. Тобто, одне підкреслення на початку, одне підкреслення в кінці це буде курсив. Два підкреслення на початку, два в кінці. Це буде так само жирний. Але я використовую зірочки, тому що в мене повноформатна клавіатура, і там є намок, нампад, цей да, з циферками. І там є власне множення, котре я постійно використовую. Так, і у нас ще є така штука, як дослідний код. Дослідний код це. Спеціальні блоки, куди я хочу спеціально підсвітити текст, який вказує на використання якоїсь певної функції з мови програмування, наприклад. Наприклад, давайте підпишемо функцію Select. Ось я хочу, щоб вона була не як звичайний текст, а як підсвічений. Для цього я використовую оці бектіки на початку і у кінці для підсвітки. Давайте подивимося, як зараз виглядає наш документ. Рендеримо його і дивимося на екрані. Дивіться, у нас є зміст, у нього одразу є посилання на всі наші є параграф, є підпараграф І пішов текст. Бачите, як у нас цей дослівний код підсвічується. Він підсвічується спеціально. У в спеціальному форматі там можна навіть в яму-шапці налаштувати, яким кольором буде. Оце така підсвітка, це підсвітка здається з гітхабу. Тобто таку штуку можна робити, е, насправді цього вже плюс-мінус достатньо для того, щоб оформлювати якісь певні документи за допомогою тих самих функцій, які у вас були, наприклад, в Word. Тому що найчастіше використовується саме жирний і курсивний текст. Ну, може, ще підкреслення. Я не пам'ятаю, як там підкреслення записується. Можна знайти маркдаун, підкреслення, я думаю, що ви знайдете. Але я думаю, що цього вже буде плюс-мінус достатньо. Я підкреслення досить рідко використовую. Заголовки. Поговоримо про заголовки. Заголовки. Оці самі заголовки, вони якраз ось тут і використовуються. А, значить, один хештег це буде параграф, два хештеги це заголовок. Далі три хештеги під, заголовок, під, під заголовок, і під далі, і так далі. Підуть вони автоматично, ну, можна навіть автоматично їх пронумерувати. Максимальне занурення до шести заголовків. Під заголовок, ну, коротше, це нижній і нижній рівень, причому формат тексту буде відрізнятися. А давайте ми зараз цю цю штуку якось оформимо. Ну, от, давайте я а, зроблю. Це це було б непогано зробити. Давайте зараз отак зробимо. Зараз я вам продемонструю. Як ми можемо це зробити? Я отаку табличку сюди вставлю. Я вам зараз її сюди скопіюю, Скопіюйте її собі і вставте в е, собі в документ. Буде одразу все видно. Давайте натиснемо рендер. І ви побачите, що ось наша. Ну, фактично, це таблиця. Ми про таблиці ще не говорили, але ось у наша таблиця. Заголовок один, і ось, власне, от такого рівня він буде. Ну, тобто, отакий от запис він буде виглядати. І нижче, нижче, нижче підуть наші всі заголовки. Оце те, що ви зараз бачите на екрані. Heading output і unnumbered це спеціальні налаштування для якогось певного заголовка. Тобто, це вивід хедінгу. І Unnumbered – це те, що його не потрібно нумерувати, що ми, власне, його самостійно пронумерували. І таким чином ми сюди навіть ставили спеціальну табличку. Заголовки зрозуміло, да? бачите, що вони зараз у мене тут не пронумеровані. Тому що якби у цих записів не було, оцей зміст, в, в зміст, вірніше, почали потрапляти всі у ці заголовки, підзаголовки і тому подібне. Мені це не потрібно. У даному випадку. Поїхали далі. Під заголовок назвемо посилання та рисунки. Очевидно, коли ми оформлюємо з вами документи, нам постійно буде потрібно вставляти посилання на зовнішні джерела, на джерела, які всередині на нашого проєкту, можливо, є, і рисунки. Рисунки ми можемо власне, з комп'ютера десь завантажувати, а можемо десь з інтернету. Нам не принципово. Значить, формат для синтаксис Markdown для створення посилань. Виглядають вони наступним чином. Спочатку вставляються квадратні дужки. Всередині квадратних дужок ми пишемо назву посилання. Те, як воно має відображатися у тексті. Значить, давайте зробимо квадро, посилання на квадро. Після цього ми пишемо звичайні дужки. і ось сюди я беру із інтернету просто беру посилання на сайт. Все. А, більше нічого робити не потрібно. Рендеримо, дивимось на результат. І ось бачите: посилання на кватор. У нас всередині документи з'явилося підсвічується. Я його натискаю, в мене все відкривається. Все працює. Все супер. а Рисунки. Рисунки вставляються абсолютно так, практично так само, як і посилання, за єдиною відмінністю. На початку. Квадратних дужок вставляється знак ококу. Знак ококу, квадратні дужки потім звичайні дужки І ось тут я вже можу вставити власне навіть посилання з інтернету. Я зараз зайшов на сайт квадру, крав правою клавішою мишки на їхню емблемку, і тут знайду копії іміджлінг. Вам в чат на всяк випадок кидається посилання. І я прямо сюди його вставляю, Все. рендеримо. І ось цей рисунок сюди вставився. Його можна налаштувати, тобто його розміщення можна зробити по центру, можна підписати, що там при наведенні було щось підписано і так далі. і тому подібне. Але давайте поки що цим займатися не будемо. Тобто, все це налаштування. Тобто, тут навіть HTML, якщо ви коли небудь вчили HTML, тут HTML так само можна використовувати. Всередині купувати документу можна використовувати HTML. Окей. Розмір рисунку, так само можна налаштовувати і тому подібне. Поїхали далі. Списки. Що ще ми використовуємо в Word? В Word ми використовуємо списки. У нас можуть бути невпорядковані списки. Ось я вам кину той. Код, який я зараз написав, значить, невпорядковані списки це послідовність різноманітних символів, такі як мінуси, плюси, зірочки і, і так далі. Тобто, бачите, зараз невпорядковано це буде у нас перший рівень, це буде у нас там другий рівень, другий рівень і третій рівень. Тут бачите, в мене використовується подвійний знак мінуса. Це, коротше, в markdown синтаксисі. Є три варіанти дефісу. Короткий, середній і довгий. Короткий це буде мінус, середній це буде два мінуси, і дефіс, той, як фактично називається дефіс, це три мінуси підряд. Давайте зрендеримо. І ось бачите, ось наш список з'явився. Точечка, крапочка і квадратик, наприклад, в даному випадку. Що ще у нас може бути? У нас може бути впорядкований список. Для впорядкованого списку ми можемо використовувати записи 1.2. і так далі. І отут, власне, далі можемо робити підпункти у вигляді латинських літер. Так само. З крапкою або з дужкою. Зараз я вам в чат скину цей код. Щоб ви не вручну все це вставляли. А, відступ. З приводу відступу не сказав. Тут у нас має бути чотири пробіли, або два, дві знаки вісім пробілів, або чотири, два знаки табуляції. Два рази натискаєте табуляцію. Взагалі, здається, Тому що має... ми ще копіюємо воно в строчку, а потім треба його розмістити, так. щоб воно а. правильно спрацювало. Ну, бачите. Так, так. Я тільки ще думаю, що ж не то, коротше, потім два рази проклацав, спробував, то вроді би пішло. Якщо в строчку просто воно, ну, коли копіюєш, строчку дає. Так, да, ну насправді не обов'язково навіть там робити два, два знаки табуляції одного буде достатньо. Ну, коротше, там різні варіанти є. Mm -hmm. І ось бачите, у нас з'являється впорядкований. Е, здавалося б, що цього вже більш-менш достатньо. Але насправді у нас бувають випадки ще більш специфічні. Зараз я тут відступ зроблю. При оформленні наших документів у нас бувають список, нумерація котрих продовжується через текст. Ну, тобто, ми пишемо там, наприклад, пункт перший, щось там трошки написали, потім якісь пояснення, а потім пункт другий, а потім пункт третій, а потім знову текст, а потім пункт четвертий. І, власне, їх прописувати не обов'язково. Для цього ми можемо робити наступні штуки. Ми можемо у звичайні дужки поміщати. Зараз я тут зайві символ поприбираю. І я можу писати вот таку штуку. Звичайна дужка, Собачка, закрили дужку, і це буде перший елемент, ну, перший номер. Далі текст пішов. І далі ще раз цю собачку використовую. Це буде другий пункт. Потім буде третій пункт, і Markdown автоматично все це розпізнає. І даю, і даю вам в чат. Далі просто розумійте собі так, як воно має бути. Бачите, ось в мене на екрані. Список перший, потім пішов звичайний текст, потім список другий пішов. Все є, все працює. Таблиці. Наступний пункт будемо писати. Таблиці. Значить, таблиці, власне, створюються, як ви вже бачили, досить специфічно. Отака от штука це Markdown таблиці. Вони бувають такого вигляду, тобто закритого типу, і бувають ще такого відкритого типу. Я не знаю, чи зараз воно вам там Я в чат скинув. Як воно скопіюється, я, чесно кажучи, не знаю. Зараз я до себе спробую скопіювати. А, фігня скопіювалася. Там треба от Enter повставляти, бачите? Подивіться уважно, там отаким от, от чином треба Enter повставляти. Воно копіює без переносу без слешену. Повставляєте? І, власне, дивіться, з чого складається ця таблиця. У неї є заголовок. Заголовок, Ну, коротше, шапка таблиці починається з вертикальних ліній. Далі обов'язково має бути ліворуч і праворуч хоча б один пробіл від заголовку кожного стопчика. Потім знову ж таки, роздільником є ще одна вертикальна лінія і так далі. і так далі Оцей другий рядочок. Зверніть, будь ласка, на нього увагу. Бачите, він складається з вертикальних ліній, з мінусів і з двокрапок. Двокрапка вказує на вирівнювання тексту цього стопчика. А, отут у нас буде вирівнювання по правій стороні. Не дивіться, що тут написано. Насправді буде праве вирівнювання. Тут буде ліве. Тут треба їх поміняти місцями. Отут тут буде зліва. Отут буде справа. Отак правильно буде. Це щось я не догадів. от е, це буде за замовчуванням. За замовчуванням у нас іде вирівнювання по лівій стороні. І якщо двокрапка от в цьому специфічному рядочку знаходиться і на початку, і в кінці блоку стовпчика, то вирівнювання буде по центру. Генеруємо, дивимось на таблицю. Бачите, ось така таблиця сформована. Постає питання одразу. Окей, а якщо мені потрібно створити велику-велику таблицю? Я ж не буду її отак писати в вертикальну лінію, щось там тралівалі і тому подібне. Звичайно, ні. Для цього у нас є а, а, markdown Table Generator. І на нього посилання я вам даю в чат. Переходимо сюди. А... Зараз я приберу цю таблицю. Clear table. Ось. Ви От, сайт, звичайний сайт, дозволяє нам з вами генерувати Markdown таблиці. Ви можете обрати, там, наприклад, нову таблицю, або навіть імпортувати з CSV-шки, або з чогось іншого. Давайте нову таблицю. Я хочу створити таблицю, там, умовно, 5 uh, рядочків, 3 стопчики. І давайте широкий формат зробимо. 3 стопчики, 5 рядочків. Отаку штуку хочу. Далі, ось перший рядочок це наші заголовки будуть. Хай uh, буде A B, C, D, E. Тут якісь числа будуть 12, ну, тобто я можу ось таким чином позаповнювати. З Excel можна напряму сюди копіювати. Просто сюди вставляєте, Ctrl-C, Ctrl-V з Excel, і він повністю згенерує. Далі я можу тут зробити, щоб було жирним. Щоб, наприклад, цей стопчик був по центру, цей стопчик був так само по центру, цей був ліворуч, цей був праворуч. І це знову ж таки по центру. Бачите, все можна налаштувати. Далі натискаємо клавішу Generate. І бачите, нам генерується, власне, оця Markdown таблиця. Далі ми натискаємо зелену клавішу Copy. скопіювати, повертаємось сюди. І все, наша табличка готова. Генеруємо, і ось, власне, так, як я її там захотів вивести на екран. Насправді, Quattro для таблиць. А дозволяє робити багато різноманітно. Тобто, я зараз вам я не встигну прямо все розказати, я намагаюся вас швидко ознайомити з інструментом. Дивіться, заходимо на сайт Quattro, заходимо в гайди, у нас тут є tables, і ось ви можете подивитися, що можна робити з усіма цими таблицями. Їх можна робити ось такими штуками: тобто ось, бачите, підписи робити до таблиць, можна, можна зробити їх ось такою підсвіткою. Ось ця підсвідка, вона записана ось тут. Почитайте, все це можна зробити. Можна робити налаштування формату, тобто там ширина, довжина, кожну табличку можна розписати все, що завгодно. Можна робити з датафреймів готові таблиці. Ну, зараз ми про це коли підемо про чанки говорити, ми до цього ще повернемося. Ну, коротше, я вам кажу, що тут з таблицями можна робити все, що завгодно. Подивіться уважненько. Тут багато всякого різного цікавого можна звідси дізнатися. Е, окей. Що ще у нас? Рівняння. Поїхали далі рівняння. Ну, по моїй роботі і тим, чим я займаюся, я формулу використовую дуже часто. Причому це не обов'язково по науці. Але загалом дуже часто використовуються там різноманітні формули для того, щоб пояснити, де що було, як пораховано, і чому саме так було пораховано. Ті ж самі різноманітні метрики, вони там існують ціла низка їхніх модифікацій, і інколи необхідно пояснити, яким саме чином вони були пораховані. Якщо повернутися до Word, то ви пам'ятаєте, що там є, ну, в сучасному Word, там є десь там закладинка, я вже не пам'ятаю, десь там дані, формула чи щось там таке, чи вставка, формула, чи щось там таке є. І там з'являється якийсь такий е, дуже незручний шабло, ф... шаблони, для, шабло... наповнення. шаблони да, для наповнення, і ними користуватися відверто кажучи, яку я останній раз туди заглядав. Отак: от. чесно, дуже незручно. Е, в Markdown використовується латекс-формат запису формул. Значить, рівняння можна писати в двох варіантах: всередині тексту і. Окремим записом, знаєте, як в підручниках по центру пишеться формула, вона далі індексується і далі потім до неї звертаються якимось чином. Тобто, всі формули завжди починаються з знаку долара. Якщо ми пишемо формулу в тексті, ми пишемо долар один. Далі, наприклад, ми пишемо. Формула є МЦ квадрат. Е дорівнює. І дивіться, як воно записується. МЦ. І далі я пишу наступний запис. Тобто, фактично, підношу до степеня і кажу, що хочу піднести до степеня двійку. Типу, перенести у степінь двійку. Закриваю формулу, і бачите, навіть Markdown, ну, вірніше, Quattro, мені підсвічує, як буде виглядати ця формула. Видно? Якщо ви хочете винести формулу на новий рядок. Окремим рядком взагалі. Формула окремим рядком. Для цього я пишу два знаки доларів на початку, два знаки доларів в кінці. Ту саму формулу скопіюємо, вже там модифікувати сильно їх не будемо. І натискаємо рендер. Дивіться, що в нас з'являється. Бачите? Формула всередині, красива формула. Не отак, як там. Типу, текстом дуже часто. Або, не дай Бог, як дуже часто я бачу, що формулу починаєте рисунками вставляти з усіма артефактами, з пікселями, і, коротше, десь там з, з якогось pdf документу сфотографували і намагаються засунути все це в якийсь звіт. Не робіть такого. Робіть одразу нормально. Тому що формула це дуже важливо, в ній потрібно розбиратися досить досконало. От, і, власне, таким чином ми можемо з вами прописувати формулу. Ну, очевидно, що там, наприклад, я можу швидко написати форму там, ділення да, якогось. Ну, наприклад, там, я знаю, що є така штука, як фрактал, це ділення числа одне на інше, тобто я хочу написати одна друга. Як я можу це записати? О, таким чином я можу цю штуку записати. Фрактал одна Ей, друга. Виграл я... можете нарисувати? Не, і... Можу, все Мож... можна. Заходимо от сюди і малюємо все, що вам цікаво а uh -huh. Ось інтегралів насправді, тут буває багато різноманітних. Uh -huh. І ось є і інт. Ну, інтеграл, відповідно. Якщо один буде скоріше, за все, це буде один інтеграл. А, і далі, власне, вже ви, я думаю, що розбираєтесь, що тут буде означати, ці записи. Ну, Верхня, Це... ніжня межа, Так, да. Да, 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 все є. Дивіться. От раніше, якщо згадаєте, десь там е, був якийсь там Word 2013, чи якось так він називався. Там був спеціальний такий модуль, як там мас... е, математичні формули, якось там такий да. модуль. Я не пам'ятаю. Це пам якраз коли я захищався, коли вчився. Ми... Аді да, да, модуль да, он ми... з боку висів, і ти його проклацував, набирав. Так, да, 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 фактично, от так, така сама штука. А, ну... Вивчити само собою, що всі ці елементи, якщо ви постійно пишете формули, то само собою, що ви досить швидко вивчите всі ці формати записів латексу. Але якщо ви щось забули, звертайтеся до цього, до цього сайту. І тут, там, наприклад, суму чогось порахувати. Да, там. У мене тут якісь плагини. Вдали там. Сума від і до. Все є. Там. від... Це там одиниці до трьох, наприклад. Да? Від першого до третього елементу рахуємо сум. Все. У нас вже все є. І далі ми можемо писати, там x в степені квадрат. Помножити на. До речі, є така штука, як мульт, здається. чи От я не пам'ятаю. Там, коротше, є якесь множення а саме, щоб був знак. Знак множення використовувався. Ну і так далі. Тобто ви можете і таку штуку сюди вставляти. Ну, Давайте прямо в знаменник занесемо цю цю штуку. І ось бачимо одиницю ділимо на суму x в квадраті від одного до трьох. І давайте, до речі, напишемо x і т. Тепені. Квадрат. Здається, отак має виглядати. Да. І ось бачите, тепер у нас адекватна формула, ми її використали. Тут з дужками бувають складнощі, але я думаю, що можна розібратися не складно вручну такі формули прописувати. А ви вже маєте такі інструмент і можете ним користуватися. Дуже зручна штука, і не буде ніяких проблем. Ну, оскільки у вас, скоріше, у вас же диплом буде якийсь, ви будете ж писати якусь дипломну роботу. Ось а. ви можете вже дипломний проєкт оформлювати прямо всередині середині використовуючи готові інструменти. А крос референс тут так само є. Тобто, знаєте, ця проблема в Word: що там зробити наскрізні посилання, на рисунки, щоб вони там з номером були прописані, список літератури, щоб був проіндексований, і тому подібне. Все це тут вже є. Тут все вже можна все це зробити, автоматично буде згенеровано там і список літератури зі спеціальним форматом, і так далі. тому подібне. Просто треба трошки часу, і, повірте, профіту від цього буде дуже багато. Поїхали далі. Діаграми. Насправді, на цьому не закінчуються можливості. Маркдауну і кватеру, тому що ми можемо сюди навіть вставляти спеціальні діаграми. Quattro поставляється, постачається разом з декількома пакетами: Mermaid і GraphViz — це спеціальні JavaScript бібліотеки, які дозволяють нам з вами будувати фактично різноманітні діаграми. Вони вставляються у вигляді чанків, але якщо пам'ятаєте, чанки у нас були, тут мова програмування, вказувалася, то зараз нам необхідно буде вказати спеціальну бібліотеку, яку ми будемо використовувати. Давайте, щоб було простіше, ви просто скопіюєте оцей код. Боже, я сподіваюся, він правильно вам там скопіювався. Скопіюєте цей код і вставте його собі в документ. Тобто ми будемо зараз використовувати. Фрейм ну, не фреймворк бібліотеку Mermaid. В ньому буде побудований flowchart зліва направо Бачите, фоучерт. Тобто а, графік процесу якогось зліва направо. Тобто, я можу тут написати топ-даун TD а можу LR написати. І якщо ми натиснемо рендер, то ви побачите ось таку прикольну діаграму. Яку, наприклад, в Word довелося б вручну досить довго малювати. Тут досить швидко. Дивіться, квадратна форма, кругла форма залежить від дужок. І далі, насправді, ми ставимо на початку просто індекси, і індекси через спеціальні позначки посилаються на наступний елемент. Можете розібратися, сподіваюся, як ця ця штука виглядає. Знову ж таки, не соромимося заходити на сайт Quattro, там все є. Заходимо в Гайц, знаходимо тут діаграми, ось бачите посилання діаграми. І тут ви можете подивитися різноманітні діаграми, які можна будувати. Ну, приклади якихось діаграм, які можна будувати за допомогою цих двох бібліотек. Грапфіз це отакі а, як це називається, графи да. графи. да Це графи можна досить прикольно будувати. Різноманітні, повірте, тут досить складні графи можна малювати. І у нас є ще оцей Marmite. Ми можемо перейти власне, на сам сайт Marmite. Тут є у нас Docs, закладинка, і тут є ось власне, різні приклади того, що ми можемо зробити. Тобто, фактично, ви можете тут навіть сформувати систему бази даних. Тобто схему бази даних ви можете тут розмалювати. Тут є такі навіть штуки. За допомогою, ну, прямо всередині документу. Ось бачите, все схоже на те, що нам потрібно. Стейт, ну, тобто, ось якраз бази якісь пов'язані між собою, журнали якісь і так далі. Тому подібне. Пайчарти навіть можна, але ну, про це ще пізніше будемо говорити. Квадранти різноманітні можна малювати. Ну, коротше, дуже круті бібліотеки, користуйтеся. Графвіз, в нього документація не така прикольна, але він так само вміє досить багато різноманітного робити. Там різноманітні графи можна будувати за допомогою нього так само. Тобто діаграми можна прямо вбудовувати всередину документу, давати їм назву якусь і так далі. І тому подібне. Далі ми можемо вставляти відео в документи наші. А для того, щоб вставити якесь відео, нам необхідно записувати наступну таку штуку. Фігурна дужка, фігурна дужка, знак менше, менше, і в кінці знак більше. І всередину ми даємо посилання. Ну, наприклад, в даному випадку, це на якийсь там youtube ролик. Здається, це щось про Україну, я сюди вставляв. Да. І ось дивіться, що ми з вами отримаємо. Ми всередині нашого документу, я можу його так відкрити. Ми відкриємо ролик, який я прям звідси зможу о, дуже гучно, зможу прямо одразу програти з середини документу. Єдине, що в доківському документі навряд чи це вийде, в PDF так само це навряд чи вийде, але, ну, от, в принципі, бачите, що багато різноманітного прикольного ми з вами можемо зробити за допомогою квадру. А можна посилання? А, на ролик? Да, звичайно, будь ласка. Є, тобто налаштувань насправді неймовірна кількість. У нас є ще спеціальні такі е, виноски, зноски, виноски, неправильно яких я... не знаю, зноски, виноски, виноски, непевно правильно. Виноски. Справа в тому, що окуватор підтримує цілу низку різноманітних зносок. Uh, і для того, щоб з ними познайомитися, зараз я вам скину, як ця штука виглядає. Значить, uh, виглядає наступним чином. Ви ставите три знаки, ну, можна більше, знаки м, двокрапки. Далі uh, Cloud. Наприклад, Cloud Note. Це буде примітка. І далі ми закриваємо цю штуку. І тут всередині я, наприклад, можу написати, що це в мене буде примітка Через подвійний хештег. Примітка. І тут зверніть, там, наприклад, текст написати: Зверніть увагу. На документацію квадр. Причому квадру я зроблю з наступним чином. Прям посилання. А де воно в мене? Я загубив, в мене стільки вікон вже відкрите, що я. От сюди зробимо посилання. А це буде виділено окремо, бачите, отакою синім кольором. Там може бути синє, помаранчеве, червоне, зелене. І різні оці елементи використовуються. Тобто все це залежить від оцього запису. Колаут далі може бути ноут, далі може бути тип. Давайте просто одне і те ж саме, я продублюю. Я просто продублюю і напишу, що може бути тип, може бути попередження warning. І може бути ще Important. От Вон, бачите? Вони різним кольором просто підсвічуються. Давайте так зробимо, Трошки було більше видно. Крім того, ми можемо з вами навіть зробити отаку штуку. Я вам зараз чат скину. Значить, дивіться, що у нас тут є. out. Попередження да? collapse true Що означає collapse true Це спеціальне налаштування, яке вказує на те, що ця примітка вона буде згорнута. дивіться що в мене зараз? Бачите? У мене згорнута примітка. Прямо важкі милі. І я коли буду на неї натискати, вона буде згортатися або розгортатися. Прикольно ж, що таку штуку можна собі вбудувати. І десь там використовувати. Знову ж таки, вся ця інтерактивність, вона в доківських документах не буде, наприклад, підтримуватися. В PDF-і так само. Тобто, HTML, я ж казав, що HTML, він такий найбільш гнучкий в цьому плані. А діплом в HTML приймуть? А, а, діплом HTML? Ні, ну насправді ви можете. Я його теж розпечатати в HTML, ти ж ти всі приколясики не розпечатаєш, допустимо, якщо ну, є не. така практика. Ну, дивіться, я ж можу в будь-який момент, наприклад, зробити тут е, Dux. Ну, до речі, він навіть зараз а, може ну, вже да. може вже зламатися, тому що він скаже, що з'являється якась інтерактивність, яку я там, наприклад, нічого з нею зробити не можу. Не переварю, так? І... Да. Коротше. Ну, а ви бачите, ось, наприклад, зараз, ну, бачите, відео він не може вставити, але посилання залишає. Угу. Mm -hmm. Є, таблиці всі є. Оці згорнуті штуки, ну, очевидно, він їх зробити не може. Він їх одразу виводить. Єдине, що тут, бачите, я не через пробілпис, ну, не через uh, white space, не через Рубіл, uh, коротше, все це вставляв. І відповідно воно все підряд. Але, ну, в принципі, бачите, головним чином, що table був контент в мене вже сформований. Зміст є. Я далі можу використовувати. Причому. При генерації доківського документу, що є важливим, я можу вказати адресу до свого темплейту, до заготовки, да? в котрій будуть готові науштування до документу, наприклад, там висота, ширина, шрифт для кожного параграфу і тому подібне. Тобто, вам даються вимоги до вашого документу. Ви такі: окей, без проблем. В мене є вже готовий темплейт. Я його підключаю і з допомогою нього одразу генерую готовий документ, який там буде все підтримуватися. Всі посилання, кольори, всі ці будуть змінені і тому подібне. Все це можна одразу налаштувати. Корпоративні, наприклад, кольори будуть використовуватися. Просто продумати цей момент, і далі вже будуть готові документи формуватися. А, такс. А, що нам ще? Потрібно. Окей, ну, значить, здається, що зі звичайним маркдауном, ну, насправді, його там досить багато. Ви не соромтеся там пошукати, чи є тут посилання на маркдаун. Тут має бути маркдаун, тут бачите, basic тільки є. Всякі оці штуки, які я вам сьогодні показував, вони так само тут, всі, в принципі, мають бути розписані. Може, трошки більше, може, трошки менше, боки різноманітні і тому подібне. Все це добре, але давайте тепер перейдемо до наступного блоку, який буде говорити нам про використання коду. Використання коду. Нагадаю, що ми всередині. Е, е, Всередині наших з вами документів можемо головний плюс, який ми можемо писати, тут використовувати код. Для цього ми вставляємо чанки. Чанки у нас нагадаю, що у нас пишеться мова програмування. І перше, на що хочу звернути вашу увагу, що у нас є налаштування кожного чанку. Налаштування кожного чанку вони перебираються наступним чином. У нас вставляється тут хештег і вертикальна лінія. Хештег і вертикальна лінія. Я вам їм зараз скину в чат. Якщо складно знайти вертикальну лінію. Як І далі... визвати чанку? Ctrl-Alt-I. Ага, дякую. Ctrl-Alt-I. Якщо ви будете користуватися Visual Studio Code, там буде Ctrl Shift-I. Угу. Тобто залежить від того, чим ви будете користуватися. І дивіться: давайте поки що покажу на звичайному прикладі. Давайте ми підключимо всередину нашого документу бібліотеку та Діверс. Нагадаю, що коли ми з вами підключаємо бібліотеку та Діверс, то у нас в результаті на екран. А, давайте, до речі, цей, повернемося до Штібелю. Бачите, він мені повертає е, повідомлення, що доступ, е, типу, заблокований доступ до документу. Чому так? Тому що в мене відкритий доківський документ. Він не може до нього достучатися, тому що я від нього його відкрив. Давайте HTML сформуємо і подивимося на те, що у нас тут з кодом відбувається. Бачите, блок коду є, але бачите, в мене повідомлення виводиться на екран. Про те, що в мене підключені бібліотеки, про те, що в мене там є конфлікти і так далі. І тому подібне. Наприклад, я не хочу цього бачити. Може ж бути така штука? От я не хочу бачити, що в результаті підключення цієї бібліотеки в мене виводиться вся ця інформація. Як я можу це науштувати? Я можу науштувати цей чанк таким чином, щоб меседж повідомлення були відключені. Меседж false за допомогою цього науштування. Я рендерю цей документ, і тепер дивіться, хоп, і в мене чистенький з'являється блок коду. Без всякої мішури. Є, зафіксували таку штуку. Хештег вертикальна лінія. Далі меседж 2.false. Це означає, що даний чанк буде виконуватися, але буде ігноруватися всі повідомлення, які будуть виводитися на екран за допомогою цього чанку. Тобто, то якщо якась функція, або якийсь код, який використовується всередині цього чанку, буде виводити якесь певне повідомлення на екран, воно буде ігноруватися. Буде виконуватися, але буде ігноруватися. Наприклад, поїхали далі. Давайте припустимо, що я хочу підключити багато бібліотек, але я не хочу взагалі їх демонструвати на екрані. Як я можу це зробити? Я можу написати Incode false. Замість message false. Я можу написати Incode false. Що значить налаштування Incode false? Це буде означати, що цей чанк, він буде виконуватися, але не буде не видно ні коду, ні результату виводу. Тобто він там під капотом документу буде виконуватися, але на екран ви взагалі нічого не побачите. Дивіться. Натискаю рендер. Немає нічого. Немає жодного коду, нічого немає. Але насправді я от тут нижче далі можу підключити той самий R. І давайте, наприклад, там якийсь uh, Tediverse використаємо, оскільки в середній Tediverсу є такий пакет, як deploy Давайте візьмемо MT-Cars з датасетів і візьмемо там Slice. Uh, Слайс uh, Simple N дорівнює 5. Ось таку штуку. Рендером. Бачите, бабах, і в мене є. Все працює. Нагадаю, що оцей пайп ми можемо почати його використовувати тільки після того, як підключимо ну, або diployer, або, або спеціальний пакет Margriter, в середині котрого якраз і є uh, вся ця штука збережена. Бачите? Бібліотека підключилася, але ми навіть не бачимо, що вона була підключена. Далі. Які ще налаштування у нас можуть бути? Налаштування наступні. Наприклад, я хочу продемонструвати код, але я не хочу, щоб він виконувався. А, evil, false. evil false. Це означає, що не буде оцінений цей чанк. Він буде просто. Виведений як звичайний блок коду, але його результат не буде оцінений, тобто він не буде приймати участь у виконанні. Бачите? Є блок коду, але не виводиться його результат. Можна зробити ще навпаки, а, slice head, Давайте тут напишемо. n дорівнює 5. Я можу, наприклад, написати не Evo, а Echo. Echo FALSE. Що означає Echo FALSE? Це буде означати, що буде виводитися тільки результат, а коду видно не буде. Зрозуміло? Виводиться результат коду, а самого коду ми не побачимо. Echo. FALSE. І дивіться, зараз виглядає так, що, начебто, ми виконали код. MT Cars Sly Simple N5, тобто має випадковим чином вибратися 5 спостережень, але виводиться на екран перші 5. Ми обманули всіх навколо, зробили підставу. І ніхто навіть нічого з цього не побачить. Ну, тільки якщо побачить саму нутрянку нашого документу, тоді да. А так, бачите, ми можемо робити різноманітні такі штуки. Тепер, дивіться. Що ми можемо зробити? Само собою, що такі е, глобальні налаштування чанків ми можемо описати в YAML-шапці. В YAML-шапці я можу тут написати такий спеціальний execute. Спеціальний блок execute, написано двокрапку, і далі з'явиться: evil, output, warning, error, include, cache, freeze. Це будуть загальні налаштування для всіх чанків, які будуть використовуватися всередині цього документу. Наприклад, я можу написати Warning False. Тобто, якщо якесь, е, якийсь код буде виводити попередження, то це попередження буде ігноруватися. Зрозуміло? Ну, я думаю, що зрозуміло, да про що це говорить. Є е, спеціальна така штука, як е, Кеш. Кеш кеш true і false. Значить як працює ця штука? Я перепрошую, вже щось заговорився. Треба трошки запита. Справа в тому, що е, представте собі задачу, що ви виконуєте якийсь аналітику, якийсь чанк Якийсь фрагмент коду займає на обробку дуже багато часу, ну, наприклад, хвилину, або 5 хвилин, або годину. І очевидно, що якщо ви будете модифікувати цей документ впродовж дня декілька разів, то кожного разу оброблювати цей блок коду, який займає, ну, умовно, навіть, хвилину, ви втрачаєте час. Ми можемо заки... ну, типу, попередньо обробити цей блок коду. Зберегти його результати і зробити так, щоб він тобто, щоб він не, витво... не оброблювався кожного разу. Або щоб оброблювався при оновленні, refresh, наприклад. Тобто, блок коду, чанк, в ньому є якийсь код. Він виконується хвилину. Я можу написати кеш true всередині цього блоку коду. І тоді, при виконанні, він перший раз обробиться, а другий раз, коли ми почнемо його оброблювати, він буде вже не виконуватися, ну, тобто буде зберігатися його результат. Кеш refresh буде означати, що всі чанки будуть оброблені, а далі, як тільки в якомусь чанку буде зроблена зміна, тільки він буде оброблений заново. Тобто оброблюватися кожного разу. Це дуже зручна штука. Дуже зручна штука, особливо, коли ви, ви, наприклад, працюєте з якимись задачами машинного навчання, де у вас там якась великий датасет на мільйони або десятки мільйонів записів, і вам необхідно там о, навчити вашу математичну модель щось там якомусь передбаченню. І на цю обробку у вас уходить там, ну, умовно, хвилина, 5 хвилин, 10 хвилин. Неважливо. Все це займає дуже багато часу, і такі поля, як кеш, вони нам дуже, дуже сильно допомагають. Ну, давайте зробимо кеш. рефреш І тепер дивіться, у нас всередині тепер нашого проєкту з'являється папка quattro-cache, всередині котрого зберігаються оці всі елементи результату нашого коду. Ось вони. Всередині. Тобто там з'являється. Ця ця штука. І тепер, насправді, коли я буду натискати рендер, у мене прям майже моментально буде виконуватися весь цей код. Да, до речі, ми так само, як в Юпітері, можемо тут опрацьовувати весь цей код. Тут є, бачите, такий орант, тобто, виконати поточний код, виконати всі чанки, які тут у нас є, і, і тому подібне. Тобто, я тут так само можу виконувати Ctrl-Enter. Можу робити такі штуки, і мені результат буде виконуватися прямо в консолі, або всередині вашого документу, як завгодно. Тобто, екуватора дозволяє робити, працювати як з чорнеткою, як з Юпітер ноутбуком, а так само можемо генерувати різноманітні круті штуки отакі. Тобто, ви можете накидувати, накидувати якийсь певний код, якусь певну логіку виконання своєї аналітики, потім в кінці натиснути рендер. Якщо логіка у вас зберігається, то все буде працювати окей. А в Юпітері якраз це досить серйозна проблема, що пер... ну, ви можете просто зберегти Юпітер ноутбук, і просто ці блоки коду будуть збережені так, як ви їх виконували. Не обов'язково ви їх виконували там перший, другий, третій. Ви можете виконати другий, потім перший, потім десятий, і потім там логіка може на якомусь певному етапі зламатися. Хтось завантажить цей Юпітер ноутбук, почне його виконувати з ліва на... зверху донизу, і скаже, блін, а в мене щось там не виходить, не співпадає. Окей, з налаштуваннями коду, сподіваюся, зрозуміло. Тобто тут насправді багато всякого різноманітного можна робити. Ми з вами розібрали всякі ці Evo, include, Echo і тому подібне. І тепер давайте об'єднаємо потужності е, текст плюс код. Вбудований код. Це називається. Значить. Е, Справа в тому, що дуже крута штука, що ми можемо з вами всередині тексту за допомогою Quattro використовувати змінні, які ми з вами створюємо всередині блоку коду. Показую приклад. Ми беремо мову програмування R, і ми давайте з вами зробимо наступне: Я хочу тут створити зміну радіусу. І сказати, що у мене зараз радіус кола дорівнює 10. Окей. Е... Я хочу порахувати площу кола за допомогою, знаючи радіус кола. Ну, нагадаю, що для цього нам необхідно PR квадрат порахувати. Значить, у нас є така зміна, як π. вона вбудована в мову програмування R. У нас. Є радіус, і нам необхідно радіус піднести до квадрату. Давайте на всяк випадок, щоб було видно. Очевидно, ми отак зробимо. І далі я хочу вивести цей Circle Area на екран. Yeah, бачите, все працює. Все супер. А тепер дивіться. Представте собі, що ви хочете результат е, цього розрахунку використовувати десь в тексті. Тобто, далі б я, наприклад, писав би наступну аналітику. При радіусі кола, 10, там, чогось умовних одиниць. Ось, кола. Становить. І я б що робив? би я б копіював би звідси, і все. Це число, клас. Супер. Виконуємо. Працює. Ну, начебто непогано. А тепер дивіться, я міняю і кажу, що в мене радіус стає 5. Рендерю. Радіус змінився. Коло площі змінилося, тут нічого не змінилося, тому що там звичайний текст використовується неприкольно. Тепер представте собі, що ви щось опрацьовуєте з логіку свого якогось розрахунку всередині тексту використовуєте саме оці якісь певні розрахунки, а потім бабах вам кажуть поміняти щось. Відсоток там знижки змінився. Все, треба всюди по документу, в кращому випадку, через контр-Леч найті і замініть. Міняти всю цю штуку, ну, типу, якщо там ще з регулярними виразами все це можна знайти, ще окей. Але очевидно, що це прям ну, не супер прикольна штука. А тепер я вам покажу просто альтернативу, яку ми можемо використати саме тут. Я беру і замість цієї десятки пишу наступну штуку. Це називається інлайн-код, вбудований код. Я пишу, що я хочу з оточення мови програмування R викликати сюди. Circle Area. А ось замість цього числа я хочу викликати так само з мови програмування R. Перепрошую, тут я радіус хотів викликати, да? а тут circle Area. Aріa. таку штуку. І тепер дивіться, що в мене виходить? А тепер в мене другий другий рядочок. Він в мене абсолютно правильний. Ну, єдине, що напевно нас. Може трошки соромити те, що у нас тут якісь неокруглені значення, дуже довгі, це незручно. Давайте зробимо зручно. Раунд. Пам'ятаєте про таку функцію, як раунд. Округлення в Python так само вона є. Раунд. До двох знаків після коми. Все. У нас все одразу готово. Все Прямо всередині тексту. Ми використовуємо змінні, які зберігаються в оточенні, які ми там десь порахували. Дивіться, я зараз міняю на двійку. Може, ви подумаєте, що я в обманюю. Я обміняю на двійку. І дивіться, в мене по тексту все помінялося. Всюди, де я використовую ці змінні, в мене все міняється. І це дуже прикольна штука. Тому що в мене тепер не болить голова, що десь в документі, при зборці, в мене щось загубиться. Це дуже зручна штука. А з новою версією кватеру буде підтримка і Python. Єдине, що там потрібно буде, здається, щось якось там треба документацію дивитися. Там, здається, потрібно буде писати щось на такого: Python. І там звідси в Python перед там William. ось так заміна буде. Зараз ця, вся ця штука виглядає не дуже прикольно. Я вам потім скину конспект на все те, що я вам зараз розповідаю. В мене там, в моєму конспекті, вся ця інформація є. Вона під Python більше розрахована, але це не принципово. От. І, власне, такі штуки ми можемо з вами робити за допомогою Quattro. Це те, що стосується саме власне, підготовки якоїсь певної документації. Давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. У нас є заголовок, у нас є підзаголовок, є дата, є table of content. бачите, я в будь-яке місце цього table of content можу клацати. І робити посилання, причому звертаю вашу увагу, що посилання вони зберігаються. І, власне, якщо ви десь там в онлайні, в Хмарі десь собі будете все це викладати, зараз про основи публікації ще поговоримо, ви можете прямо напряму звертатися до якогось повного параграфа, підпараграфа і тому подібне. Так. Що ще хочеться розказати? Про презентації давайте поговоримо. Тут зараз давайте зараз по цьому матеріалу. Є питання? Дуже цікавого, дуже <смеш> <смеш> і багато. Дуже, <смеш> дуже цікаво, дуже багато. Насправді, це <смеш> і такий мізер, того, що можна розказати про Кватор, тому що тут насправді можливостей неймовірна кількість. Дивіться, приблизно так само створюються презентації. Давайте зробимо презентацію. Зробимо там квадро презентейшн. Дивіться, знову ж таки, можна зробити JavaScript HTML, можна створити там якийсь PDF-бімер, можна PowerPoint. Рекомендую використовувати HTML. Тому що всі ці, ну, коротше, експериментуйте. Створимо, давайте одразу збережемо, назвемо 0.4.4.pre, Ну, щоб скорочено. Значить, дивіться, в принципі, все те ж саме, тільки бачите, формат помінявся на RevalJas. Reval це спеціальна така бібліотека JavaScript, яка вміє готувати круті презентації. Вона вміє... Кнітер да, поставили. Кнітер поставили, Так, так, так. Ми ОСККР будемо використовувати, тому в принципі угу. цього достатньо. Значить, дивіться. А... Прям я нічого зараз там модифікувати не буду, прям просто натискаю рендер. І ось так виглядає наша презентація. Uh, перший, перший слайд він береться звідси. Тобто назва цього слайду береться звідси. Тут так само можна підписати автор. Я буду скорочено, да? Можна? Неїм. Uh, date today. Uh, Інстит'ют, давайте тут напишемо кнел. E e і тому подібно, ну, коротше, тут різноманітні такі штуки, і вони якраз ось тут будуть продемонстровані. В залежності від налаштування, вони будуть тут всі налаштовані. Є тепер, оскільки це HTML, я можу його просто в окремому віконечку відкрити. І у нас тут ліворуч з'являються всі наші розділи. Є туси, тобто F це буде full screen, speaker view, Тобто ось я можу натиснути S, і в мене з'явиться нова віконечко, де в мене буде speaker view. Поточна презентація, ну, ну, поточний слайд, наступний слайд і таймінги. Дуже круто, коли нам потрібно перед кимось виступати. І у нас є обмежений час, нам треба контролювати, що у нас тут взагалі відбувається. А, далі. Зараз цієї штуки тут немає, треба доналаштувати. Є е, е, експорт PDF тобто я можу з цієї презентації зробити PDF -ку. Для цього я натискаю клавішу I, там, де у нас українська У знаходиться. Е, З'являється такий документ наскрізний. Далі я натискаю просто Ctrl-P, як друк. І бачите, тут в мене є розділ «Save as PDF. Я зберігаю цей документ як PDF. Утер Presentation, тролівалі, зберегли. Як PDF-ку відкрили. Це та ж сама презентація зі всякими такими додатковими штуками. Тобто, за HML зробити pdf ку досить легко, ніяких проблем немає. Тепер по синтаксису, дивіться, кожен розділ, оцей, ну верніше, не розділ, а назва слайда, вона починається з подвійного хештегу. Тобто, якщо ви хочете зробити новий розділ, то необхідно написати, наприклад, один хештег. Давайте десь, наприклад, тут в кінці, да? давайте зробимо. Ось тут, наприклад, новий розділ. Слайд один. І тут давайте ставимо чанк, де ми там візьмемо ті ж самі mt, MT Cars. А, давайте підключимо It Diverse. І тут зробимо mt Cars. по simple N дорівнює 5. Отаку штуку. Давайте одразу переберемо тут меседжі. І давайте подивимося, що вона з вами вийде. Зараз він обробить. І ось бачите. Тайтл. Далі пішов в слайд перший, другий, третій, новий розділ. Слайд один. Ну, до речі. Я забув зовсім вам розказати. То зараз ви бачите формат виводу е, таблиці у вигляді консолі. Бачите, оцей результат, і оцей результат він схожий. Тобто консольний вигляд варіант варіант виводу таблиці, але ми можемо зробити значно крутіше. Справа в тому, що формату виводу датафреймів у нас існує досить багато. Ми можемо використати з пакету Кнітер. Функції кейбл. Бачите, я далі передаю кейбл. І тоді ця таблиця стане вже значно приємнішою. Отаю. Ки щось вона дуже велика якась. А чого вона така велика? А, тому що тут назви досить великі. Тут можна налаштувати різноманітні. ...руки. Тобто, так ми можемо вивести. Я можу зробити. Таблицю інтерактивну з пакету DT. Використати функцію Data Table. Дивіться, що зараз вийде. В мене з'являється. Чого воно в мене таке велике? Не повинно бути таким великим. Десь в мене є тут налаштування, якісь зайві. Я не розумію, чого воно таке велике вводиться на екран. Не повинно має бути охайним. Ну ладно, це. А у вас таке само виводиться великим? подивіться Ні, не таким великим, трошки менше. Нормально, да, помічається? Mm -hmm. В мене чомусь ось, я дивлюсь, що який е, був Щось в мене з розміром. З розміром якісь проблеми. Бачите, в мене прям. Весь слайд навіть слайдер з'являється. Ну, коротше, це треба в мене щось тут. Подивитися на моїй сторіні. Якісь певні проблеми. Е, насправді про датафрейми. Є спеціальний пакет, називається Kibble Extra. Для того, щоб в вашій документації виводити прикольні таблички, подивіться, що ви можете робити. За допомогою спеціального пакету, який називається Kibble Extra, ви просто його підключаєте, і далі, після виконання якоїсь певної аналітики, використовуєте такі функції: там кейбул, кейбл, стайлінг. А у вас буде з'являтися отака табочка, наприклад. Гувер буде маленькі такі наукові таблиці. Да? Бачу, ви, напевно, колись такі таблички в якихось там наукових статтях, як правило, але тут можна робити насправді дуже-дуже багато різноманітних штук. Дивіться, що тут всякі штуки є. Є прям з підсвіткою з інтерактивністю, трошки коду, але ви прям всередині свого документу зможете зробити прикольні такі анімовані вже штуки. Можна вставляти рисунки прямо всередину таблиць, можна робити за допомогою отаких от штук. Прям готову статистику у вигляді таблички. Тобто відомий, а, ну, можливо, вам відомий бокспот, лайнпот, гістограми різноманітні і тому подібне. Дуже крута штука. Можна підсвічувати різноманітні штуки. Можна кольорами, там жирним виділяти і тому подібне. Коротше, за допомогою цього пакету можна робити досить багато різноманітного з таблицями, саме з виводом. Є ще дуже потужний пакет, дуже потужний пакет, він називається. GT. Я просто знайомлю вас, тому що такі штуки дуже часто бувають потрібні. GT це прям такий пакет спеціального прям суто під вивід таблиць. Давайте подивимося, якісь там е клінічні таблиці. Да? Ось такі штуки можемо робити, і такий код буде виводити ось такі клінічні таблиці. Ну, специфічні для медицини, для нас може не дуже. Вони зрозумілі, але в різноманітних медичних закладах такі таблиці постійно використовуються. Ось наступні таблиці. Згруповані там по групам і тому подібне. Тобто, коротше, з виводом таблиць проблем немає. Можна робити дуже багато різноманітного, крутого, шикарного. Користуйтеся, це дуже потужний інструмент. Тепер про Презентації. Давайте я вам просто продемонструю а, на прикладі своїх презентацій. Що тут взагалі у нас може бути? А, наприклад, ось такі презентації я готував там для КНУ. А, можна робити і таку штуку. Тут, прямо всередині а, цих всіх слайдів. Зараз десь тут. Ось тут. Можна прямо малювати. Бачите, в мене тут є спеціальна така тагл. За допомогою клавішу С я можу прям малювати всередині презентації. За допомогою клавішу B в мене може з'явитися дошка. Я можу тут малювати все, що завгодно за допомогою дошки. Особливо це круто, коли у вас онлайнові лекції, як в даному випадку, і потрібно щось на пальцях пояснити. От. Коротше, в презентаціях тут дуже багато різноманітних штук можна зробити користуйтеся. Вони дуже круті, дуже зручні. Тому що ті презентації, які я бачу, коли їм там презентують особливо код, коли цей код вставляють Ctrl-C, Ctrl-V у вигляді скріншота, ще й результат виводить у вигляді скріншота, ну це прям боль якась. Що не можна одразу взяти нормальний інструмент і ним користуватися? Ну, можливо, про нього просто не всі знають. Крім того. наверное коли бачите звичайні презентації вас не на, на типа <рес> <рес> я, я до цього моменту ну, я ну, Юпітері я там трошки понимав що можна оформити якийсь документ І все Word ну а ми, і пакет офіс. для мене більше не було, ну горизонта ну бачення <рес> ну я кажу в Юпітері кусочок тільки там ну, пару листиків делав зараз стало трошки більше <рес> ну да звісно стало так, О, так. бачите що насправді досить багато всяких штук Дивіться далі Uh, є спеціальні uh, у нас проекти є. Пам'ятаєте, ми коли з вами створювали проєкти. Я зараз натисну New Project uh, Давайте, нова директорія. І от бачите, у нас є квадро-проекти. це проекти, які стосуються саме там, створення веб-сайту, блогу, книжки і тому подібне. Тобто, це вже готові заготовки під готовий сайт, під готовий блог, під готову. Книжку електрону, з котрі ви потім можете згенерувати все, що завгодно. Ну, наприклад, підтримувати якусь документацію на... в компанії, наприклад, дуже буде зручно у вигляді от книжки. Тому що там блоки з'являються. Наприклад, ось моя там, недороблена е, книжка, можете подивитися, по да? Python там її перероблювати насправді потрібно. Ось, я з нею можу в будь-який момент зробити доківський документ або pdf ний документ, і він буде нормально виглядати. Тут є блоки коду, тут є все, що завгодно. Тут, до речі, я вам одразу даю це посилання на конспект по квадру. Користуйтеся тут, в принципі, можливо щось треба підправити, але загалом все те, що ми з вами сьогодні проходили, воно. Тут, власне, всередині є. Єдине, що залишається, це з публікаціями. Тобто, де можна викладати всю цю інформацію. Quattro і сама компанія Posit представляє можливість викладати в декілька е власних і не обов'язково власних е сервісах для публікації. Є спеціальний сервіс Quatro PUB. Це власне, їх сервіс для публікації. Тобто ви сюди можете викладати якісь власні Презентації і тому подібне. Тут необхідно отримати ключ, токен. Ви цей ключ і токен підключаєте для сесії, почитайте документацію. Я зараз вже не буду пояснювати цього. Отут описано, як отримати цей токен, і ви потім, власне, можете публічно зберігати всі ваші презентації, якусь вашу звітність на цьому сайті, і далі просто давати на нього посилання, і будь-хто зможе сюди зайти. Ось, бачите, наприклад. Я вам зараз можу розшарити, і будь-хто з вас може зараз зайти і тут поклацати на всі оці презентації. Дуже зручна штука, користуйтеся. До речі, навіть не дивився як воно буде виглядати. А, ну, от бачите, дуже дуже зручно комусь шарити. По місці обмежень немає, і на одного користувача. Ні, здається, нема. ну, можна треба почитати, але здається, що немає. Далі ви можете викладати на Гітхабі. Якщо вмієте користуватися Гітхабом, ви можете всі ці презентації, всі ваші оці шкімельки викладати на Гітхабі з допомогою GitHub Pages Викладати. Тобто, дивіться, зараз я продемонструю, на прикладі свого гіта. Е -е, Якісь там репозиторії візьмемо. Ну, ось хай бути по емелю. E Останній курс, який я читав. Ви бачите, в мене розділ лекції. І ось, власне, HTML я прямо сюди виклав. Тут є QMD-файлики, є HTML. Я цей html файлик сюди виклав разом з файликами, які стосуються цього HTML. Нагадаю, що просто HTML ми надіслати, на жаль, не можемо. От просто HTML. Тому що разом з HTML треба обов'язково надіслати ще оцю папочку. Тому що всередині цієї папочки зберігаються всі ці бібліотеки для анімованості і тому подібне. Саме тому бажано викладати все це в онлайні. Тепер дивіться, я натискаю, наприклад, на другу лекцію свою. Ось вона відкриється. Так, да, тут, ви бачите, серий код у вигляді там якогось HTML. Ю. Нічого не зрозуміло, але за допомогою спеціального плагіна RAF GitHub я просто сюди натискаю, і в мене ця, ця презентація має відкритися в онлайні. І будь-хто тепер з Гітхабу, чи з інтернету вантажиться, Все, всі мої ці презентації, рисунки. Зараз вони завантажаться, вони там досить великі. Щось довго. Ну, коротше, всякі отакі штуки, вони прям вантажаться. Все це можна зробити. Сайт, якщо вас цікавить сайт, то сайт. в мене сайт зберігається на Гітхабі. Якщо вам прям цікаво, на всякий випадок розкажу. Мій персональний сайт ось повністю зберігається тут. А діпо відбувається на сервісі NetLFi. Є спеціальна Publishing Netlify. Ось тут є спеціальний розділ. Тут розповідається, як можна налаштувати а, публікацію через Netlify. Netlify дозволяє вам збирати ваш сайт, тобто деплоїти його, Тобто він оброблює всі зміни на вашому сайті, і відповідно за посиланням ви зможете його відкрити. Можна купити собі якісь там домене ім'я, якщо хочете. За замовчуванням, там буде, ви можете згадати її назву, далі буде крапка «Netlify» net, здається. В мене Rbint, тому що я в спільноті мов програмування R, і у них є спеціальний субдомін Abint. Це спеціальна така функція в моїй програмування R, яка там об'єднує елементи між собою. от І власне таким чином можна користуватися і викладати всякі такі штуки. Можете подивитися там прикольні, там, ось, наприклад, отакі сайти, які. Мені сподобалося, як в дядьки оформлений там, сайт з різноманітними його публікаціями, з його курсами, з його виступами і тому подібне. Тобто можна робити насправді дуже-дуже багато різноманітних, цікавих штук. Все це ви зможете знайти на сайті Квадро. Користуйтеся, це дуже крутий інструмент. Напевно, що на цьому ми будемо закінчувати. Чи є у вас якісь питання? Важко сказати. Я, я, розумію, так що матері... да, я розумію, що матеріалу багато. Власне, що хотів би я від вас побачити по цьому матеріалу, що ми сьогодні з вами пройшли. Оті ваші роботи, котрі ви мені надсилали, спробуйте їх оформити не у вигляді а, скрипта, а у вигляді там якогось документу HTML або Доківського, або PDF як лабораторна робота, ми та, типу, да, там додавати, типу, всякі приколі. Ну, опис якийсь, текст, да, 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 накиньте і подивіться, поекспериментуйте, подивіться, що ви зможете отримати. Прям набити руку, тобто я не прошу вас там писати якийсь код, а просто спробуйте той самий код, який у вас вже є, готовий, оформить у вигляді звіту за допомогою екватору. Ви побачите, що насправді там можна зробити багато різноманітних штук. Мені, студенти, котрі там прям, ну, такі. Активні студенти вони приносять такі звіти, що я сиджу такий, Блін, ну нарешті круті звіти, блін, їх приємно читати, їх приємно, і бачити, знає... да? так. Да? Да, тому що, ну, присилають код, ну і що? Мені код не всіки цікаво, Мені цікаво послухати думку про те, що ви там думаєте, опишіть. А потім починаєш задавати питання, і починається: бе, ми, я там не знаю і щось таке. Ну, блін, ну а чого ти сам собі не написав нічого? Ну, все ж є. Ристуйся і бери. Отак. Значить, дивіться, у нас з вами ще буде в п у вівторок у вівторок лекція. Ми там поговоримо про візуалізацію. Я вам розкажу, як можна з допомогою мови програмування або візуалізацію, і у нас з вами буде фінальний підсумковий модульний контроль. Насправді, ми не так багато з вами встигли, тому що тут можна було говорити про всякі е, машини навчання, про статистику, як можна рахувати з допомогою мови програмування. Саме R. Але я вам дуже рекомендую підручник R for Data Science. Я 100% вам давав на нього посилання. Я не вірю, що вам я накидав це посилання. І ознайомтеся з тим, що взагалі можна зробити за допомогою мови програмування R. Саме в концепції науки про дані. Ознайомтеся, подивіться, це дуже крута штука, обробка тексту, обробка чисел. Регулярні вирази, фактори, робота з датами, імпортування з різних джерел, наприклад, там ну це ми з вами вже проходили. Але насправді це не тільки на цьому закінчується. З баз даних ми можемо дані витягувати напряму, тобто не потрібно там щось піднімати, а можна прям. Через логін, пароль і тому подібне вантажити дані напряму в RStudio з бази даних і прям одразу їх оброблювати за допомогою DeepLayer, Наприклад, це прям круті такі інструменти. Користуйтеся, знайомтеся, задавайте питання. Я поки що з вами тут. веду вас за ручку. Да, тому що далі ви... Короче, ми там здається, ще наступного семестру з вами зустрічаємось. Якийсь є там у вас курс, мають читати. Там, можливо, я до вас ще повернуся, і ми там більш детально поговоримо про всякі такі різноманітні штуки. Тобто то я з вами не прощаюся до вівторка. Uh -huh. Але я прошу вас зробити отакий звіт, який мені його надіслати. Посилання на матеріали так само, не забувайте, що всі матеріали у нас з вами будуть в мене на сайті. Здається, я ж викладав їх тут. Uh -huh. Арт для аналізу, так? Да. Ні, це не ваш курс. Вступ до Data Science. Хоча можете заглянути і туди. Можете заглянути і сюди, тому що це я для другого курсу якраз читаю. Там багато, там багато всякого інтер... цікавого є. Сюди я допишу наступну лекцію. Буде посилання, Ну, слайд, можливо, я десь там в своїх, зокремах, презентацію до цієї лекції знайду. Відео буде, код, ну, можливо, скину. Ну і завдання, власне, якщо не забуду, скину. Якщо питань до мене немає, ми тоді на сьогодні з вами закінчили. Дуже вам дякую за активність, за те, що ви з камерами спілкуєтесь, бо з усіма з чорними квадратиками спілкуватися, повірте мені, дуже і дуже складно. Все, а Я тоді зупиняю запис.